Полудень в столиці України. На п'ятому час новин. Я Віталій Ковач. Вітаю всіх глядачів в нашому етері. 10 людей, серед яких 8-річний хлопчик, загинули внаслідок атаки безпілотників на Сумщині. Травмовано більше десятка осіб. Рятувальна операція триває досі. Тіла загиблих дістають із-під завалів. Росіяни поцілили безпілотниками по гуртожитку одного із навчальних закладів Глухова. На цих кадрах перші хвилини після влучання безпілотників у будівлю гуртожитку у Глухові на Сумщині. Частину будинку буквально знесло. Рятувальна операція триває з ночі. З-під завалів нині дістали тіла людей. Серед них 8-річний хлопчик. Він загинув разом із своєю мамою. Ще 12 мешканців, з них двоє дітей, поранені. Від нальоту російських дронів постраждав гуртожиток одного із навчальних закладів. Під завалами досі є люди. Регіон постійно під атакою ворога. Нині у Сумах день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 17 листопада. Тоді загинули 10 людей, ще півсотні поранені. Балістикою ворог вгатив по багатоквартирному будинку посеред міста. Марта Шикула, 5 канал. Балістикою по РФ Збройні Сили України вперше в історії вдарили ракетою «Атакамс» по ворожим складам. Про це пише головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Як повідомляє Генштаб, уразили 1046-й арсенал на території міста Карачев Брянської області. Після влучання сталося ще 12 торинних вибухів. Нагадаю, що президент США Джо Байден дозволив Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів глиб території РФ. І сьогодні вже прийшло повідомлення про те, що це зробили офіційно. Тепер офіційно заступник держсекретаря США в країнах Західної півкулі Брайан Ніколс офіційно підтвердив, що Білий Дім дозволив Україні використовувати далекобійну зброю для ударів по території Росії. Покровський та Курахівський напрямки найбільш напружені. Це ці два відтинки фронту дуже гарячі, пекельні, і там зараз майже 70 атак відбулося, як пише про це, повідомляє Генеральний штаб. За підтримки авіації штурмують Миролюбівку, Промінь, Новоолексіївка. Також не покидають спроб атакувати Вознесенку, Катеринівку, Антонівку. Гаряче також на Времівському, Куп'янському, Лиманському напрямках. Майже 30 штурмів відбили сили оборони на цих ділянках. Також лізуть вороги поблизу Вовчанська, що на Харківщині. Загарбники не мали успіху у 8 зіткненнях на Придніпровському відтинку. Протягом доби було зо 150 сутичок. Примусово демобілізованих росіян уже понад 720 тисяч. Збройні сили України продовжують виводити із строю кремлівських вояк. Тільки за минулу добу їх побільшало на понад 1500. Нищать і ворожу техніку. На металобрухт перетворили майже 20 танків та понад 30 броньованих машин. Спопалили 46 артилерійських систем. До місця свого призначення не долетіли 38 безпілотників та одна крилата ракета. Більше не заведуть двигуни понад сотня російських авто та майже два десятки одиниць спецтехніки. Тисяча днів десятилітнього терору Росії на українських землях. Під дронами, снарядами, градами та кабами українці продовжують виборювати право на життя в незалежній державі. Головнокомандувач Збройних сил України звернувся з подякою до всіх, хто оборонить Україну на фронті та в тилу. Це тисяча днів наших перемог та втрат. Тисяча днів, як ми знищуємо ворога. Подякував також і президент Володимир Зеленський, наголосивши, що це тисяча днів, як ми разом, та тисяча днів України. Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Як один. Тисячу днів минає від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Із дня, коли життя українців перевернулося з ніг на голову. Ми навчилися жити з блекаутами, спати під повітряні тривоги та звуки вибухів. Попри те, захоплюватися героїзмом та досягненнями наших воїнів. Велика війна, яку ворог розпочав у лютому 22-го, щодня забирає життя цивільних, військових. І ми втрачаємо територію, а міста перетворюються на руїни.
Як ми пережили ці дні? Яка нині ситуація на фронті? В матеріалі Марти Шикули. Планували за 3, не взяли за 1000. Українці грандіозно розвалили плани росіян взяти столицю та пройтися переможним маршем на Хрещатику. У пекельні перші місяці повномасштабки Київ не здали. Але з лютого 2022-го життя українців перетворилося на пекло. Налякалися, почали кричати. Істерика. 1000 днів українці живуть у режимі щоденно ракетно-шахедних атак. Росіяни цілять по цивільних будинках, б'ють по лікарнях та навчальних закладах. На масові обстріли Кремль витрачає мільярди доларів. Цілять балістикою та крилатими ракетами, луплять кабами та артою. Дрони росіян буквально влаштовують сафарі на людей. У Херсоні вийти на вулицю стало випробуванням. Висить дрон! Росія стирає з лиця землі міста, вбиває цивільних. Гинуть діти, жінки, літні люди. Під завалами назавжди залишаються цілі сім'ї. Син живий лишився, жінка, троє діток під завалами. Від початку повномасштабної війни Росія вбила щонайменше 575 українських дітей. Загалом з 24 лютого 2022 року до кінця червня 2024 року втрати серед цивільних становили щонайменше 33 878 осіб. Цифра росте щодня. Ворог тероризує не лише мирне населення, боротьба триває і на полі бою. Нині окупанти захопили більше 20% українських земель і не зупиняються. Кровопролитна війна на всій лінії фронту – на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині, півдні України. На півдні росіяни ще промацують, а чи ми не посипемося ще й там? В Донбасі вони просто пруть буром, це основний їхній напрямок. На другому місці Куп'янський напрямок, тут, і там, бачите, вони вже теж фактично дожимають. Взагалі, що відбувається, в нас дуже мало часу, якщо дуже коротко. Росіяни пішли на те, що називається «последній і рішительний бой». Слово «последній», «останній» в даному разі геть не випадкове. Вони так вони несуть найбільші втрати після весни 22-го року. Тільки навесні 22-го року в них були такі втрати, бо вони взагалі приїхали не воювати. Вони їхали на парад, а тут раптом війна. Зараз інша історія. Вже 2 роки вони воюють з нами по-справжньому. І найбільші втрати за весь час. Це не тому, що вони можуть собі це дозволити. Навпаки, вони розуміють, що в них ресурса приблизно на рік такої війни. Далі їм кінець. Вони це бачать, вони це розуміють. І вони зробили ризиковану, але, боюсь, правильну ставку. Вони роблять ставку на те, що якщо в нас тут в тилу нічого не поміняється, то в них ресурси на рік, а в нас на півроку. Наші б'ються з окупантами. Піхота, дешеве, розвідники, пілоти. Насипає арта, атакують дрони. Ми повертаємо території та втрачаємо їх знову. І ми, і наш противник на даний час цій війні є носіями унікального військового досвіду. Той досвід, який ми отримуємо на цій війні, він унікальний. І ви розумієте, що ні Європа, ні Північна Корея цього військового досвіду унікального не має. А має ми і має наш противник. І в цілому війна змінилася. І змінилася вона з застосуванням, масовим застосуванням безпілотних літальних апаратів, і які можуть працювати і в повітрі, і на морі, і на землі. Ми навчилися воювати західною зброєю. Лупимо британськими Storm Shadow, насипаємо американськими атакамсами, відганяємо ворога на німецьких леопардах та англійських Бредлі. Надивлячись на всі проблеми, які в нас були з самого початку, а в 2022 році, з якими ми стикнулися протягом 23-го, і які ми маємо навіть станом на зараз, це стосується і соціально-політичних тенденцій та іншого. Тим не менш, на 1000 днів ведення бойових дій проти російських окупантів ми спромоглися найголовнішого. Росіяни не здобули за цю 1000 днів жодної стратегічної мети. В них нема жодного стратегічного здобутку. Від слова взагалі. Основний здобуток – це повністю зламати сили оборони України, українську армію, український спротив і встановити свій контроль над більшою частиною України і безпосередньо в самій столиці.
Росіяни змушені зараз діяти так, як це вигідно нам. Ми знаходимося в обороні, вони витрачають величезний, надвеличезний ресурс, який вони ніколи не витрачали. А до чого дійшла українська оборонка? Вітчизняні дрони долітають на Росію та руйнують їхні заводи та аеродроми. Український «Нептун» потопив крейсер «Москва», а дрони СБУ добряче пошкодили такий символічний для Ерефії так званий «Кримський міст». У серпні сили оборони розірвали шаблони України, світу та основне Росії. Наші військові перевели війну на територію ворога, феєрично увірвалися на Курщину та шаленими темпами взяли під контроль російські населені пункти. Емоції, блін, ну драйв, постійний драйв, емоції вообще взагалі переповнювали. Перший такий був у нас, скажімо так, прорив серйозний. І наш підрозділ першим заходив, проривав цю лінію, заходив на територію ворожу, займав перші позиції ворога, страшно переживав за все, що відбувалося, за хлопців, але загальними зусиллями, злагодженою нашою роботою, в нас все вийшло. Зайшли, за першу добу захопили 10 кілометрів і облаштували командний пункт батальйона вже безпосередньо на територію противника, тобто в Російській Федерації. Як я колись сказав в одному із своїх інтерв'ю, що краще переносити війну на територію противника, краще, щоб у нього боліла голова. Тому що коли ми, наприклад, воюємо на своїй землі, на Донбасі, чи на Харківщині, чи на Півдні, це одна історія. Ми намагаємось найбільше, в деяких випадках, уважно ставитись до тих сел і міст, на яких йде протистояння з противником. А тут ми зайшли на територію противника в цій війні, коли противник напав на нас так зухвало, і ви самі знаєте, яку шкоду він завдав нашій державі. Ми чекаємо перемоги у війні, яка триває вже 11-й рік, і щоразу віримо, що жах, який триває, от-от закінчиться. Марта Шикула, 5-й канал. Тисячу днів триває повномасштабна війна Росії проти України. У Сполучених Штатах українська громада зібралася разом, щоб вшанувати цю надважливу дату. На акцію прийшло багато активістів, які висловлювали підтримку Україні. Вони закликали до посилення міжнародної підтримки. Далі розповість Вікторія Лисецька. Українці Лос-Анджелеса сьогодні зібралися у самому центрі міста, аби відзначити дуже скорботну цифру – 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І хоча нас сьогодні тут не так багато, як би хотілося, поговорити нам є про що. Це правда, що американці втомилися від війни. Не я особисто, але я бачу серед своїх друзів. Це через те, що американці зараз взагалі мало на чому зосереджуються. Особливо після виборів минулого тижня. Трамп і його ставлення до України – це те, що має всіх нас зараз дуже хвилювати. Такі песимістичні настрої самих учасників, організатори висловлюють сподівання на те, що український рух у Сполучених Штатах отримує двопалатну підтримку. На це ми сподіваємося, а також Stand with Ukraine закликає об'єднуватися усіх українців у Сполучених Штатах Америки. Ця акція сьогодні відбувається в декількох містах Сполучених Штатів, а саме Бостоні, Нью-Йорку, Клівленді, Вашингтон, ДІСІ. В нас запланована спільна акція «Ланцюг єднання». Ми попросимо всіх людей взятися за руки та показати цю єдність, показати цю мужність боротьби і показати Україні, що тут українці за кордоном, де б вони не жили, де в якому місці вони не знаходилися, вони серцем і душею з Україною. Сьогодні нас всіх об'єднує одне єдине велике сподівання. Сподівання на те, що це остання кругла дата, яку ми відзначаємо у цій страшній і трагічній війні. Вікторія Лісецька для 5-го каналу з Лос-Анджелеса.
Будівлі Євросоюзу в Брюсселі підсвітили синьо-жовтими кольорами. Так європейська спільнота вшанувала 1000 днів війни Росії проти України. Кольори українського прапора з'явилися на стінах Єврокомісії, Ради ЄС та Європарламенту. Символічно, що саме ці інституції ухвалюють ключові рішення для України. Глава дипломатії Жозеп Борель, що завершує свою каденцію, розкритикував велику затримку в ухваленні рішень. Він наголосив, що Росія не зупиняє війну, поки тривають дискусії. 1000 днів Великої війни. Кіровоградщина. Документальний фільм із такою назвою презентували сьогодні в Кропивницькому. Показ влаштували в обласній книгозбірні. Побачити стрічку прийшли військові, рідні полеглих захисників та волонтери. На прем'єрі побував і наш кореспондент Володимир Іванченко. Він з нами на зв'язку із Кропивницького. Отже, Володимир, вітаю і розповідаю, які емоції викликала картина у глядачів. Вітання з Кропивницького, Віталію. Звичайно, 1000 днів – це жахлива дата, адже росіяни продовжують бомбити українські міста та села, вбивати українців та не відмовилися від планів захопити всю територію України. З іншого боку, 1000 днів – це героїчна дата, за якою стоїть бажання України на свою свободу і бажання чинити опір російській навалі. Саме про це фільм «1000 днів Великої війни Кіровоградщина», який сьогодні демонструють у Кропивницькому, про ту боротьбу, яку чинить український народ проти російської машини смерті. На презентацію сьогодні в книгозбірні імені Дмитра Чижевського завітали військовослужбовці, волонтери, родичі полеглих захисників. Звичайно, від початку повномасштабного вторгнення Кіровоградщина була в авангарді боротьби з російським агресором. З першого дня наші люди почали волонтерити, збирати гуманітарну допомогу як на фронт, так і для мешканців прифронтових територій, які найбільше постраждали внаслідок бойових дій. Ми збирали гроші на техніку, на різноманітні пристрої для наших військових. Ми давали прихисток вимушеним переселенцям, які, тікаючи від війни, знаходили другу домівку саме на Кіровоградщині. Від початку повномасштабної агресії, це просто шалені цифри, понад 80 тисяч осіб зупинилися на Кіровоградщині і стали тут жити. Також Кіровоградщина не лишилася осторонь від біди інших областей. Ми допомагали відбудовувати домівки жителям Херсонщини після того, як ЗСУ звільнили Херсонську область. Більше сотні будинків допомогла наша область відбудувати. Всі ці кадри, всі ці сцени представлені у фільмі. І що головне, головними героями цієї стрічки є прості люди, волонтери, комунальники, водії. Наприклад, бабуся Діна Іванівна Малецька з Кропивницького, яка від початку повномасштабного вторгнення та й задовго до нього допомагала нашим військовим тим, що плела теплі речі, рукавиці. На жаль, вона не дожила до перемоги, так і загинувши за своїм швейним верстатом. Або, наприклад, водій Олександр Королевич, який здійснював евакуаційні рейси, вивозячи з окупованих територій жителів, які не хотіли лишатися в окупації під росіянами, а хотіли врятуватися і виїхати саме на територію підконтрольну Україні. Або Тетяна Сила, волонтерка, яка вже 10 років війни допомагає нашим військовим і вдень, і вночі, допомагаючи, збираючи гуманітарні вантажі і передаючи на фронт. Саме її зараз пропоную послухати. До 12 годин ночі я приймаю дзвінки від хлопців. По смс-кам майже до 3 ночі я відповідаю. І так у нас кожен день майже без вихідних. Якщо хлопці їдуть терміново вночі або ранком і потрібні маскувальні сітки, або буржуйки, або генератор, який у нас стоїть, я їду сюди разом з хлопцями і загружаємося і в неділю. У нас нема вихідних і прихідних, так? Майже всі 1000 днів. Документальну стрічку готували 2 тижні. Для неї використали матеріали, які знімали самі волонтери, які готували телевізійники, які знімала влада наша місцева. Скажу також, що зйомки відбувалися як на території Кропивницького області, так і
В деокупованих територіях, наприклад, велися зйомки на території звільненої Херсонщини, спілкувалися там з нашими військовими, зокрема з 57-ї бригади, з 3-го полку спецпризначення, зі 121-ї. Це все наші герої, які допомагають звільняти від російської нечисті нашу українську землю. Пропоную послухати зараз одну зі співавторок цього фільму, як працювали над ним і взагалі яку ідею в неї закладали. Я в своєму житті зробила десятки фільмів і програм, а може й сотні, напевно, більше. Але умови і герої такого фільму, вони вперше. І це така концентрована історія за 30 хвилин життя великої території. Можливо, вперше ми побачили, яка наша маленька область сильна. На прем'єру сьогодні завітало 150 людей. Місць просто вільних не було. І знаєте, просто емоції переповнювали людей. Не було такої людини, яка б там відволікалася на телефон або думала про щось своє. У всіх був прикований погляд до екранів, і, знаєте, важко дався людям цей фільм. Після того фільм триває взагалі трошки більше півгодини, і коли люди виходили з залу, просто у них по щоках текли сльози. Настільки це зворушливі історії були, настільки перенеслися в ці перші дні повномасштабної агресії, коли здавалося просто все невідворотним. І просто неймовірний букет емоцій у людей сьогодні. Пропоную послухати самих глядачів. Влучно торкає кожного, об'єднує нас всіх і певною мірою створює якусь мистецьку такий образ єдності і певною мірою підсилює наші надії. Знаєте, це дуже великий шлях пройдено, тисячі днів, і вже ми всі майже втрачаємо. Тому фільм дякую за матеріал, який вони зібрали, змонтували, за те, як це все зроблено. Автори фільму впевнені, що ця документальна кінострічка стане невід'ємним елементом патріотичного виховання нашої молоді. Вона буде у вільному доступі, незабаром її планують також показувати у школах, в університетах. На завершення скажу, що 1000 днів – це дуже багато, і кропивничани, звичайно ж, не хотіли, щоб ще не стільки ж затягнулася ця війна. Вони б хотіли перемоги найближчим часом, але як би там не було, скільки б не довелося чекати і, головне, працювати на цю перемогу, ми готові до будь-яких випробувань, аби тільки Україна була вільною, незламною та незалежною. Віталію, тобі слово. Дякую, Володю, за цю розповідь. Володимир Іванченко, наш колега із Кропивницького, розповів про презентацію фільму, який присвячений 1000 днів війни, яка стосується всієї України. Ну, а, власне, в даному випадку йшла мова про Кропивницький і про область. FPV-дрони, авто та буржуйки. Допомогу на фронт для військових освятив у Києві предстоятель ПЦУ Блаженніший Епіфаній. Куди саме поїде корисний вантаж для війська, дізнавалася Ганна Рибалка. Вона на зв'язку із студією. Ганно, вітаю. Тобі слово. Віталію, так, дійсно, сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення, і от ці всі 1000 днів вторгнення та і, власне, 10 років війни з 2014 року невпинно армії допомагають волонтери. І сьогодні, в тому числі, і на цьому наголошував митрополит Епіфаній. Сьогодні тут на Михайлівській площі відбулося освячення масштабного пакету допомоги для нашого війська, яке вже невдовзі відправиться на Запорізький, Херсонський та
власне, Донецький напрямок. Були сьогодні тут і військовослужбовці, які розповіли, наскільки їм сильно потрібна ця допомога. Власне, що відправляють? Це передусім FPV-дрони, це печі-буржуйки, це авто, зокрема, авто, вантажівки та швидкі, які будуть працювати в умовах війни, які будуть надавати допомогу. І також сьогодні нам розповіли, звідки прийшла ця допомога. Долучилися один з українських благодійних фондів. Через нього, зокрема, також більшу частину допомоги, це FPV-дрони та печі, передали саме волонтери зі Швеції. Це шведська компанія «Донор», яка вже давно допомагає Україні. Ну, от сьогодні не стало винятком. Давайте послухаємо, як відбувалося і освячення, і що говорили сьогодні благодійники. Вже 11 років ми героїчно боремось і протистоїмо агресору, який прийшов для того, щоб поневолити нас і знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. Ця боротьба триває не останні десятиліття, вона триває вже декілька століть. Ворог намагався нас розчинити, знищити нашу мову, культуру, церкву, але ми зуміли відновити свою державну незалежність, ми відновили буття нашої незалежної української церкви. Тому ворог думав, що захопить нас за декілька днів, але вже 1000 днів після повномасштабного вторгнення ми героїчно боронимо нашу богомдану українську землю і будемо боронити до кінця. Тому сьогодні я хочу висловити подяку всім, хто долучається до цієї великої богоугодної справи, адже кожен на своєму місці робить все від нього залежне для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу. Ця допомога, яка сьогодні буде передаватися підрозділам, так як Національної гвардії, підрозділам Збройних сил, вона безпосередньо буде залучена і буде направлена в зону бойових дій. Для наших підрозділів, для успішного виконання поставлених задач щодо оборони тих чи інших рубежів нашої держави. І на даний момент цей гуманітарний груз, на даний момент на цих погодні умови не дозволяють для успішного як життєдіяльності особового складу, воно необхідно. І на даний момент воно потрібно їм там. Якщо говорити про передову і про те, що сьогодні необхідно нашим захисникам, то ми чітко знаємо, що РЕБи і впівідрони – це найнеобхідніше для того, щоб боронити територію нашої батьківщини. Але крім цього, потрібно постійне живлення, тому сьогодні тут представлено 23 генератори, які передали компанія «Вадерстат», це наш постійний партнер, це Швед, які на сьогоднішній день для України передали близько 300 генераторів і 3500 буржуйок. Ну і ось тут представлено так само, ви бачите, буржуйки, 260 буржуйок, FPV-дрони так само, і Птурель, високотехнологічна річ, яку використовують на передовій з дистанційним управлінням. Отже, ви почули, що військові говорять, що допомога від волонтерів йде постійно, але і як FPV-дрони, і інші системи також є, вони таким витратним матеріалом. І, власне, тому саме наше військо постійно потребує цього поповнення. І ми бачимо, що не тільки українські фонди, а й закордонні постійно долучаються. Зокрема, сьогодні була надана допомога на 5 мільйонів гривень. Віталію, тобі слово. Дякую, Ганно, за розповідь. Ганна Рибалка, наша колега, розповіла про чергову партію гуманітарної допомоги, яку благословили на Михайлівській площі, яка поїде до наших оборонців. А зараз в нашому матері буде невеличка пауза. Повернемося до вас за кілька хвилин і далі почнемо наш марафон «Незламна країна». Незламна країна, незламні українці, продовжуємо говорити про 1000 незламних днів, які ми всі пережили, а до цього ми ще пережили і 10 років вторгнення Росії до України. Власне, ця війна для нас не закінчиться цими 1000 днями, будуть ще інші дні, скільки їх, не знає ніхто, але
Процеси зараз навколо України відбуваються непрості, складні, зокрема і в військовій царині. Зараз будемо про це говорити з Іваном Ступаком, консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас, пане Іване, радий вас бачити. Доброго дня. Вітаю, це дуже називаємо. Дякую за запрошення. Скажіть, будь ласка, ви вже бункер копаєте від ядерної зброї? Бо тут Владимир Владимирович підписав, виявляється, доктрину, а росіянам показали навіть вагончики від ядерного вибуху. Думаю, може, ви вже теж готуєтеся? Чекайте, секундочку. Доктрину підписав Путін, а вагончики все ж таки готують російські громадяни. Тут мене це теж здивувало. Мене це теж здивувало. Чого б це раптом? Хлопці, але дивіться, ну ж Путін полюбляє життя, він не хоче горіти в ядерному вогні. Якщо б він був би, я дуже перепрошую за такий сленг, відбитим диктатором, який, у якого немає анічого взагалі, ані статків, ані маєтків, ані позашлюбних дітей, і він би був фанатиком, то... Це ви так. Зараз, вибачте, пане Іване, це ви зараз говорите про Гундяєва? Ну ні, почекайте, я кажу зараз як про іранців, або, та в принципі так, можливо тільки іранці, але Путін полюбляє життя так само, як і Гундяєв, він полюбляє не просто життя, він полюбляє годинники Брігія, він полюбляє майбахи, він полюбляє, мені дуже подобається особисто мені, в нього на цій, я не знаю, там, головний убор, можливо, і цей хрестик, який складається, я дуже полюбляю, йому коли охоронець так обережно поправляє, вони хочуть жити довго, тобто вони не готові жертвувати всім заради того, щоб згоріти в огні. Але вони готові в цей вогонь занурити, на ваш погляд, весь світ, чи це все ж таки далі от лякачок не піде? Ну, тому що росіяни до цього демонстрували свої здатності, оголошували різні навчання, от піднімали там ярси, які кудись там летіли, когось бомбили. А от зараз вже от підписали доктрину і натякають на те, що якщо ще раптом до них прилетить кілька атакамсів, от, то вони вже точно тоді вдарять ядерною зброєю. Причому не по Україні, а по тому, хто, я так розумію, ці атакамси надав Україні. Тобто по Сполученим Штатам. Або як варіант, самі по собі. По архіпелагу Нова Земля. Це як варіант, який залишає на розгляд. А тепер дивіться, давайте по фактажам проходити. За час повномасштабки Україна перетнула, якщо не помиляюся, десь або 10, або 11 тих червоних ліній, які були намальовані Російською Федерацією яскравою червоною фарбою, за якими повинна була бути ядерна війна, і як вони кажуть, неминуемий ядерний ответ, або там якась реакція. От ми перетнули 10 таких ліній. Давайте згадувати, це дуже приблизно, можливо, не хронологічно, хай же ваші глядачі вибачають, допомога від західних країн. Це червона лінія під час війни. Передача Україні далекобійного озброєння у вигляді хаймерсів – червона лінія. Передача важкої техніки, танків – це червона, червоніше не буває. Удари по Криму, по Чорноморському флоту – ми вже заморилися рахувати той Чорноморський флот, скільки їх було відправлено на дно за допомогою дронів від ГУР, від СБУ, від Сил спеціальних операцій. Він взагалі потрапив, цей Чорноморський флот, до червоної книги, як такий вид, що зникає, я кажу постійно про це. Удари по, що у нас було? Кримський міст. Господи, Кримський міст вже був, червона лінія. Атаки по Російській Федерації в кордонах 91-го року. РДК, Легіон Свободи Росії, Курська операція, удари безпілотниками. Ми все це F-16. Вже... Дякую дуже, забув про F-16. Взагалі, найчервоніша лінія з усіх, можливо, намальованих. Ну, одним словом, червоними лініями обмалювалися, нам далі своє робити. Ми розуміємо, що попри всі ці червоні лінії, вони десь там, очевидно, працюють, але ми бачимо з іншого боку, що росіяни на фронті теж добряче притискають нас. І ми розуміємо, що ці 1000 днів були для нас такими, ну, складними, були злети і були падіння. От на ваш погляд, зараз що може зламати ситуацію на нашу користь? Ну, от, власне, що може нам суттєво допомогти відстояти зараз? Хоча б те, щоб росіяни не просувалися далі біля Покровська, там, Часового Яру і таке інше.
без зайвої теорії, без теорії у вигляді, ой, нам потрібно 120 літаків, ми ж з вами розуміємо, що ми їх не отримаємо. Це час, це підготовка пілотів. Сказати, що там нам потрібно 100-500 тисяч танків, ми їх не отримаємо, ми повинні це розуміти. Що, як на мене, може дійсно зараз, якщо не зламати ситуацію на фронті повністю, але суттєво, наприклад, загальмувати російський наступ, це ось те, що Україна вчинила вчора вночі або сьогодні з самого ранку, коли прилетіло по Брянській області, по 67-му арсеналу, головне ракетно-артилерійське управління, і було, повідомлялося, 12 детонацій було. Це ось той крок, це ті удари, які Україна може робити і повинна робити, звісно, за наявності можливостей, за наявності далекобійного озброєння і знищення цих великих складів. Логіка яка? Якщо у танку немає снарядів, які зберігаються на цих складах, то танк не стріляє. Немає крилатих ракет, немає балістичних ракет. Скільки б у росіян не було живої сили, наступати без підтримки артилерії, без підтримки авіації – це неможливо. Тому знищення цих великих складів, як на мене, може суттєво загальмувати російський наступ. Ну гаразд, ми зараз говоримо про, знову ж таки, про удари далекобійними ракетами. Ми розуміємо, що цих атакамців у нас може бути не 1000 штук, навіть не 200 штук. А президент тут сьогодні, до речі, під час виступу сказав про те, що ми розробляємо українські ракети і що у нас є план наступного року 3000 балістичних ракет власних мати. Ми постійно задаємося питанням, а чому 3000, чому не 30 тисяч? Якщо у нас є для цього потенціал, чому ми не масштабуємо його до тих розмірів, які потрібні, щоб одним залпом, умовно кажучи, і закрити Росії пащеку? Я розумію, до чого ведете, але ж ми робимо це в аварійних умовах, в аварійному режимі, умовно на колінках, десь в підвалах, в сараях, можливо, частина виготовляється за кордоном. Я припускаю, що раз ми не знаємо, десь воно все розгалужено, немає єдиного виробничого комплексу. Наприклад, ось тут у нас складуються мікрочастини, тут у нас складується метал, з якого робляться ці ракети, тут у нас є цех наступний, воно все так перевалюється на спеціальній стріч. Тут виробляється такого виробничого потужність комплексу. У нас немає, бо все під атаками росіян. Тільки після війни, коли воно все спуститься під землю, як ми постійно з вами згадуємо, станція метро Арсенальна на 100 метрів глибину, жодні іскандери, жодні калібри, кінжали, там що там, циркони не будуть загрожувати цьому виробництву, тоді ми можемо вийти на максимальні потужності. 3000 ракет – це дійсно заявлена цифра, але, знову, масштабова це дуже тонкий процес, він може зайняти дійсно рік часу. Ну, будемо бачити. Зрештою, хотілося б ці цифри, як мінімум, бачити з іксами. Не точно в цьому виконанні 3 тисячі і все, крапка. А от хай би їх було 30 тисяч, 300 тисяч. Абсолютно вірно. Нам чи більше. А з іншого боку, знову ж таки, ми бачимо заяву президента, от в його виступ в плані стійкості, там от в частині того, яка стосувалася нашої армії, йшлося про те, що будуть змінювати систему військового управління. До речі, от про це дуже багато останнім часом пишуть. Я бачив колонку командира Азову Редіса, який написав теж, що називається «На пальцях», як от для безграмотних написав, чому потрібно змінювати систему військового управління. Чи це про одне й те саме йдеться, про те, що говорив Редіс і про те, що натякає зараз президент? Чи це просто от різне прочитання різного? Президент каже про стратегію, а пан Редіс каже про те, що безпосередньо, те, що він бачить кожного дня на полі бою, як ухвалюються рішення. Ми з вами повинні розуміти, і ми знаємо чудово, що, на жаль, є певний прошарок командирів в штабах, які не хочуть ухвалювати рішення. Не через те, що вони зрадники, а через те, що вони десь п'ятою точкою відчувають, що ой, а я тут ухвалю, а там на горі не погодив, а там мені не дали зелене світ, а я візьму на себе відповідальність, а я злечу з посади, а на що воно мені потрібно. Є багато таких приспособленців, для яких набагато важливіше красиво щолкати, клацати каблуками,
красиво звітувати, але не робити взагалі нічого, що може зашкодити твоїй кар'єрі. Тобто не брати відповідальність на себе, не бути якимсь фронтменом, драйвером для якихось серйозних просувань. От такі ось молоді командири, як Редіс, там, як багато інших, вони повинні стати на заміну тим, я дуже перепрошую, що можливо когось ображу, але тим совковим командирам, які залишилися з часів Радянського Союзу. Це дійсно зло. От радянський совок це пекло, це зло, і потрібна дорога для нових командирів. Дати їм можливість самостійно ухвалювати рішення в рамках тих компетенцій, тих повноважень, які в них є. А то їх постійно смикують згори, почекай, треба погодити. Я піду зараз умовно до Михайла Івановича, пораджуся, а Михайло Іванович десь на нараді, а він приїде тільки завтра. Зранку він без зв'язку, а час сплив. Ну гаразд, тоді те, про що пише Редіс, це не тільки його слова. Я бачу багато військових, які говорять навіть на батальйонному рівні, що ну дивіться, так не може бути далі, що рішення, як ви кажете, ухвалюється дуже довго, що вертикаль не працює. Якщо ми зараз під час умов, під час війни почнемо змінювати структуру військового підпорядкування, умовно кажучи, переходити на дивізійну, то це, в принципі, ну, військові вважають, що нас це посилить, але організаційно це якийсь час потрібен. Чи не послабить тоді це взагалом систему управління армії під час ведення бойових дій? Я думаю, ні. Я поясню логіку, яку наступним чином. Є дуже сильні горизонтальні зв'язки, так, коли командири різних підрозділів взаємодіють між собою по горизонталі. Тобто немає ось такої приблизної перемітки, коли людина на цьому рівні, от командир. Але для того, щоб зв'язатися з людиною на ось цьому рівні, йому треба стрибнути нагору, запитати умовно: Михайло Іванович, а можна я тут зв'яжуся з цим командиром і з ним домовлюся? Окей, можна. І це займає погодження певний час. Але коли є співпраця напряму, коли умовно один командир позвонив іншим і каже, там умовно, там, Сережа, мені треба це швидко. І цьому Сережі не потрібне якесь узгодження згори, що можна з тим, хто зателефонував, працювати. На жаль, така штукенція, є такі обмеження, є в правоохоронних органах, спеціальних органах. Бо багато командирів, багато керівників намагаються таким чином показувати свою велику роботу, що він тут щось координує, але по факту він гадки не має, що відбувається. Ну тоді, якщо ми говоримо про те, що власне це потрібно і це корисно, тоді рішення залежить, очевидно, від ставки. І, перепрошую, багато командирів, які знову керівників, які намагаються гальмувати процес, і вони будуть чудово розуміти. Вони чудово розуміють, що а як же я? А як я в цій парадигмі? Як я буду показувати свою роботу? Тобто, ну, мене тут не видно. І він намагається всіляко залишити ситуацію без змін. Ну, тоді це, знаєте, ми можемо дуже довго дискутувати з цього приводу і не мати ніякого толку, а власне військові на це треба вперед. Так. Рухатися треба вперед, будь-які зміни, вони потрібні. Так, треба, ну, дійсно, з прорахунком кроків наперед. Не просто, що, ми все зламали, а потім щось побудуємо. Ні, якщо можна зараз адаптувати те, що адаптується, без втрати мобільності, без втрати адекватності, там, системи ухвалення рішень, питань нема. Це треба робити. Якщо це вимагає суттєвих законодавчих змін, наприклад, на рівні Верховної Ради, то тут треба, я завжди притримуюся, взяли, проаналізували, спрогнозували наслідки, ще раз проаналізували, ще раз прогнозували. Якщо результат виходить такий самий, і ви впевнені, що це призведе до ось такого результату, і не буде там поганих наслідків, то треба впроваджувати в життя, і причому моментально. Давайте трішки ще на Курщину подивимося. Там Володимир Зеленський сказав, що готується, знову ж таки, я так розумію, новий десант від корейців, північних корейців, близько 100 тисяч. Ну, це вже, що це називається, серйозна заявка на участь. Власне, що на Курщині зараз відбувається, от з вашого погляду? Ми зможемо там ще триматися якийсь час, чи будемо потихеньку все ж таки відтягуватися до наших кордонів? Ну, постихеньку Україна відтягується. Давай так. Ми аналізуємо мапу Deep State, яка нам показує 588 квадратних кілометрів, які Курської області, які контролює зараз Збройні Сили України. Ми з вами про це постійно говоримо, що це не є реальним відображенням території, яку ми контролюємо, ну, виключно з міркуванням заходів безпеки. От і все. Тобто там може бути ситуація зовсім інша. Поступово ми втрачаємо контроль. Звісно, накати є просто шалені. Минулого тижня була одна з найбільших атак. 56 одиниць техніки і 200 було за
Під 200 людей було задвохсочено нашими збройними силами, але накати є постійні. Тих північно-корейських солдатів, про які постійно говорили, ми поки що в бою не побачили. Про них казали, що начебто там під обстріл потрапили, там десь були вибиті, але отак сказати точно, що ось це північно-корейські вояки, вони зі своїм прапором, з цими криками за Чучхе, там, за Кім Чен Іра побігли на наші позиції, такого, ну, такої верифікації у нас поки що немає. Але 100 тисяч – це, як би ми не казали, що вони нулячі, що вони стерильні, але 10 тисяч – це маса, а якщо 100 тисяч, то ну, це величезна маса. Інше питання – як вони будуть забезпечені, як вони будуть організовані, бо росіяни вже бачать проблеми мовне питання, комунікація, адекватність, нерозуміння технологій взагалі. Вау, смартфон! А там в смартфоні росіяни кажуть, вони для себе відкрили різноманітні смачні ресурси у вигляді OnlyFans і не тільки. Хай буде так. І ці ресурси також. Тобто їм дали доступ до світового павутиння, і вони побачили все зло, що там знаходиться, і їх почало це розбещувати. А так, може, треба їм допомагати розлагатися ізнутрі? Ну, мені здається, треба створювати у нас якогось онліфансного омбудсмена, щоб він працював саме по розкладанню північно-корейського війська зсередини. Але нам поки обіцяють омбудсмена військового. На ваш погляд, це посада, яка потрібна, вже назріла, і, власне, чи допоможе вона вирішити ту низку кричущих вже просто от ситуацій, про які пишуть військові, зокрема, і з переводами, там, нехай зараз армії плюс це там вирішується, і захистом їхніх прав, як військових, безпосередньо, ну, тому що військові кажуть, що коли йдеться про перемогу, то ми всі котики, а коли йдеться про війну, то ми найменш незахищена і соціально обмежена фактично верства населення. Да, ситуація, на жаль, така є, але питання про омбудсмена військового, воно є дуже дискусійним, бо я не хотів би, щоб створилася просто чергова якась посада десь в ієрархії, не знаю, українського державного управління. І ця людина просто буде отримувати шалені гроші за те, що в індивідуальному, вручному порядку буде регулювати спірні питання. Я притримуюся такої ідеї, що повинно бути автоматичне регулювання процесу. Тобто, ще раз, не повинно бути людини, яка постійно тримає гайковий ключ, яка готова кинути в механізм, щоб його там зупинити. Все повинно працювати на автоматі. Таким чином, нам треба створювати омбудсмена там бізнесово, який є в Російській Федерації, створювати омбудсмена там, з питань екології. Тобто, це все буде дуже суб'єктивно, але, як на мене, повинно бути автоматизація процесу. Питання подачі рапортів через там Резерв Плюс, мені здається, це актуально, це слушно, бо багато прикладів є, коли вищі командири просто банально відмовляються прийняти рапорт від військового, а потім апелюють до того, що так у мене нічого немає, ніхто мені нічого не приносив. А людина приносить, а його просто відправляють фізично, іди лісом або рвуть в нього на очах цей рапорт, а документально це ніде, ніким, ніколи не було підтверджено. Ну, взагалі, питання захисту інтересів військових зараз стоїть теж дуже сильно. От, знову ж таки, повернемося до питання демобілізації. Я розумію, що це досить гостре і болюче питання, але воно на часі. І от секретар комітету Костенко казав, що до 18 грудня нібито мають там працювати законопроект, який дасть можливість людям принаймні там або на відпочинок, або на демобілізацію піти тим, хто довгий час провоював. Але знову ж таки стає питання до набору людей. І от у нас, з одного боку, ми розуміємо, що потрібно людей відпочити і відпустити, а з іншого боку, ми бачимо, що з мобілізацією не все так добре просувається, попри те, що вже все, які тільки завгодно закони не поприймали. А тепер дивіться, є така розмова про те, що давайте ми все ж таки відмовимося від бусифікації. Вау, клас, супер, бусифікація – це погано, це треба відмовлятися, беззаперечно. Але з іншої сторони, а як же план? Тобто людей треба набирати, і найбільшим злом, от особисто я вбачаю, це план. Як би не здавалося, що план, ну це планова робота, зрозуміло, питань немає планова робота, але коли нарізає вище командування, що, наприклад, умовно десь,
Солом'янське – це цікаво. Вам треба в місті Києві до кінця тижня набрати ще 200 людей. Як хочете. Інакше ви самі всі поїдете на фронт. Як не крути, питання бусифікації стоїть ось прямо очевидним. Треба до кінця тижня зробити цей план. А якщо казати в рамках всієї України, по всіх регіонах, і починається цей процес. Тому, ще раз, план, як на мене, це дуже така погана історія. Згадайте, будь ласка, господі, ДАІ. В них теж були плани. Нам треба до кінця зміни зробити ще двох п'яних оформити. А де їх взяти? Як хочеш. Шукай. От вони шукали. От у нас почалася тоді проблема. Ну гаразд, ми розуміємо, що це проблема, які там водночасно так, ну, не вирішиться. Але з іншого боку, питання подальші, питання набору до війська, от як його вирішувати, якщо ми відмовляємося від бусифікації, ми говоримо про те, що нам потрібно проводити мобілізацію, ми говоримо там, депутати кажуть про те, що а давайте розпустимо ТЦК, тут взагалі мирні переговори, от ось завтра почнуться, і ми завтра війна зупиниться. Якісь нездорові процеси все одно відбуваються, ну нам, ми ж розуміємо, що ми далі будемо змушені воювати. Дивіться, мотивація. Моє велике переконання – це мотивація. На жаль, є багато прикладів, коли військові на передовій не отримують ті гроші, які їм були обіцяні за їхню надзвичайно складну, найбільш складну роботу в світі, яку тільки можна уявити. Бо там, ой, там грошей немає, ой, а там щось неправильно документ оформлений. Гроші повинні приходити з 1 по 5 число, наприклад, або як там прописано в контракті, хвилина в хвилину. Це перша мотивація, коли військовий буде розуміти, що от з 1 числа він отримає свою зарплатню о 13 годині, все чітко, там 100 тисяч гривень він отримав, передав своїй родині. Раз. Друге, у випадку його травмування, у випадку, не дай Боже, його загибелі, він повинен усвідомлювати, що родина 100% взагалі, без будь-яких там, побічних факторів, отримає ці гроші з державного бюджету, що родині не доведеться бігати 100-500 тисяч кіл пекла для того, щоб довести, що її родич, рідна людина загинула саме на передовій, а не десь там на навчальному майданчику, десь у Львівській області. На жаль, у нас таких прикладів багато, і це демотивує людей, це створює враження, що це величезний кидок, величезна піраміда, я перепрошую за висловлення. Якщо люди будуть розуміти, що гроші приходять чітко, вчасно і взагалі без жодних цих підводних моментів, то я думаю, що мотивація буде ще на порядок більше. Але це час. За одну секунду це, звісно, не робиться. Ну, добре. Мотивація грошима – це частина ще всього. Власне, хлопці про це кажуть, що, знаєте, я готовий помінятися своєю зарплатою на вашу зарплату, тільки прийдіть на моє місце до мене в окоп і посидьте разом зі мною або замість мене, я відпочину. Але це люди звинувачують, це люди навіть не звинувачують, а вони починають казати в стилі лів. А, ну, звісно, у вас там така зарплатня 100 тисяч, це мається в цьому сенсі, що починають, ну, слухайте, така зарплата, йди, звісно, воюй. Тому військові відповідають. Тобі подобається зарплатня? Айда до мене, давай сюди в окоп, давай сюди там десь там в районі Гуляйполе, давай, приходь. А, ні, туди не хочеться, звісно. Ну, все ж таки, на ваш погляд, питання набору в армію, призову в армію, буде якось вирішуватися далі в цивілізований спосіб? Чи все ж таки ми будемо змушені бачити знову далі цю от бусифікацію і далі все, що про що говоримо? Ну, я пропускаю, що, можливо, до кінця війни отакі аварійні режими будуть відбуватися. Після війни, звісно, це потрібно переглядати. Просто одне з найперших питань. Мені здається, перше питання – це озброєння, це виготовлення його, як ми з вами казали, там не 3 тисячі ракет, а 30 тисяч ракет, щоб вони були на складах. Так само і з людьми. Це підготовка, це мотивація, це перенавчання. І плюс, ви казали до того, що демобілізація – процес. Це не просто людину звільнити з армії, казати, ну, все, ось тобі значок, до побачення. Це великий-великий процес після. Це соціальна підтримка, це психологічна підтримка, показати, що він важливий, він потрібний, запропонувати на постійній основі різні варіанти його працевлаштування. Дивись, хочеш бути тут? Будь ласка, пропонуємо. Не подобається? А давай сюди. А де б ти себе бачив? Де ти хотів себе реалізувати? Якісь там відпустки? Тобто, ну, треба за людей брати, ну, над людьми брати шефство, бо вони віддали своє найцінніше, що в них було, це здоров'я, це час і свою психіку, звісно. Спасибі, Івана, за участь в програмі і за розмову. Іван Ступак був з нами, консультант Комітету Верховної Ради з питань безпеки, оборони і розвідки.
15 в Україні. Підсумки першої половини дня підводимо у цьому випуску. Я Олена Рибінська, і ми розпочинаємо. Уже офіційно Сполучені Штати зняли заборону для України на удари вглиб Росії. Інформацію медіа підтвердив Брайан Ніколс, заступник держсекретаря США. У коментарі телеканалу «Глобус» зауважив, що рішення покликане посилити Україну. ЗСУ зможуть ефективніше захищати власну територію від агресора. Деталі застосування зброї чиновник не зазначив. Деякі медіа писали, що певні застереження усе-таки є. Зокрема, дозвіл стосується винятково території Курщини або ж місць дислокації військових Північної Кореї. Натомість заступник держсекретаря США зауважив, що дозвіл бити по РФ американським озброєнням стане своєрідним сигналом для Москви. Агресія проти України була неспровокованою, тож Кремль має зрозуміти ціну цієї війни для самої Росії. Водночас країни ЄС не дійшли згоди щодо ударів по території Росії. Жозеп Борель підтвердив дозвіл США використовувати Україною західні ракети по цілях у Росії. Про це він заявив після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі. Однак зауважив, що дозвіл стосується лише 300 кілометрів. Це відстань не дозволяє значно заглибитися на російську територію. ЄС обговорив це питання, але спільного рішення щодо зняття обмежень не ухвалили. Кожна країна діє, як вважає за потрібне, зазначив Борель. Він додав, що рішення США може вплинути на позиції інших країн. Зокрема, міністри оборони Великої Британії, США та України мають обговорити це питання найближчим часом. Зустріч на рівні міністрів закордонних справ під назвою «Веймарський трикутник» стартувала у Польщі. До Варшави прибули чільники МЗС Франції, Німеччини та Італії. У польській столиці колег зустрів Радослав Сікорський. Долучиться до засідання чільник української МЗС Андрій Сибіга. Про це напередодні писали польські медіа. Тож називали перемови найважливішими за увесь період війни в Україні. Саме агресія Росії – центральна тема зустрічі. На порядку денному також повернення Дональда Трампа у Білий Дім та ситуація на Близькому Сході. Імовірно, порушить тему ударів України вглиб Росії, а надто після зняття обмежень з боку США, пише агенція Reuters. Дванадцять людей, серед яких 8-річний хлопчик, загинули внаслідок атаки безпілотників на Сумщині. Травмовано більше десятка осіб. Рятувальна операція триває досі. Тіла загиблих дістають з-під завалів. Росіяни поцілили безпілотниками по гуртожитку одного з навчальних закладів Глухова. На цих кадрах перші хвилини після влучання безпілотників у будівлю гуртожитку у Глухові на Сумщині. Частину будинку буквально знесло. Рятувальна операція триває з ночі. З-під завалів нині дістали тіла людей. Серед них 8-річний хлопчик. Він загинув разом із своєю мамою. Ще 12 мешканців, з них двоє дітей, поранені. Від нальоту російських дронів постраждав гуртожиток одного із навчальних закладів. Під завалами досі є люди. Регіон постійно під атакою ворога. Нині у Сумах день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 17 листопада. Тоді загинули 10 людей, ще півсотні поранені. Балістикою ворог вгатив по багатоквартирному будинку посеред міста. Марта Шикула, П'ятий канал. Президент України Володимир Зеленський заявив про нову загрозу з боку Росії під час свого виступу у Європейському парламенті. Москва вже залучила 11 тисяч північнокорейських солдатів і, за його словами, ця цифра може зрости до 100 тисяч. Путін загнав 11 тисяч північнокорейських військових до кордонів України. Цей контингент може зрости до 100 тисяч. Поки деякі європейські лідери думають про якісь вибори чи щось подібне за рахунок України, Путін зосереджений на тому, щоб виграти цю війну. Він не зупиниться на досягнутому. Що більше часу він має, то в гірших умовах опиняється Київ. Кожен день – чудовий момент для того, щоб тиснути на Росію сильніше. Як один.
Тисяча днів минає від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З дня, коли життя українців перевернулося з ніг на голову. Ми навчилися жити з блекаутами, спати під повітряні тривоги та звуки вибухів. Попри те, захоплюватися героїзмом та досягненнями наших воїнів. Велика війна, яку ворог розпочав у лютому 2022-го, щодня забирає життя цивільних, військових. Ми втрачаємо території, а міста перетворюються на руїни. Як ми пережили ці дні, яка нині ситуація на фронті, у матеріалі Марти Шекули. Планували за 3, не взяли за 1000. Українці грандіозно розвалили плани росіян взяти столицю та пройтися переможним маршем на Хрещатику. У пекельні перші місяці повномасштабки Київ не здали. Але з лютого 2022-го життя українців перетворилося на пекло. Налякалися, почали кричати. Істерика. Тисячу днів українці живуть у режимі щоденно ракетно-шахедних атак. Росіяни цілять по цивільних будинках, б'ють по лікарнях та навчальних закладах. На масові обстріли Кремль витрачає мільярди доларів. Цілять балістикою та крилатими ракетами, луплять кабами та артою. Дрони росіян буквально влаштовують сафарі на людей. У Херсоні вийти на вулицю стало випробуванням. Росія стирає з лиця землі міста, вбиває цивільних. Гинуть діти, жінки, літні люди. Під завалами назавжди залишаються цілі сім'ї. Син вже вирушився, а жінка три діток під завалами. Від початку повномасштабної війни Росія вбила щонайменше 575 українських дітей. Загалом з 24 лютого 2022 року до кінця червня 2024 року втрати серед цивільних становили щонайменше 33 878 осіб. Цифра росте щодня. Ворог тероризує не лише мирне населення, боротьба триває і на полі бою. Нині окупанти захопили більше 20% українських земель і не зупиняються. Кровопролитна війна на всій лінії фронту – на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині, півдні України. На півдні росіяни ще промацують, а чи ми не посипемося ще й там? В Донбасі вони просто пруть буром, це основний їхній напрямок. На другому місці Куп'янський напрямок, тобто, і там, бачите, вони вже теж фактично дожимають. Взагалі, що відбувається, в нас дуже мало часу, якщо дуже коротко. Росіяни пішли на те, що називається «последній і рішительний бой». Слово «последній», «останній» в даному разі геть не випадкове. Вони так вони несуть найбільші втрати після весни 22-го року. Тільки навесні 22-го року в них були такі втрати, бо вони взагалі приїхали не воювати. Вони їхали на парад, тут раптом війна. Зараз інша історія. Вже 2 роки вони воюють з нами по-справжньому. І найбільші втрати за весь час. Це не тому, що вони можуть собі це дозволити. Навпаки, вони розуміють, що в них ресурса приблизно на рік такої війни. Далі їм кінець. Вони це бачать, вони це розуміють. І вони зробили ризиковану, але, боюсь, правильну ставку. Вони роблять ставку на те, що якщо в нас тут в тилу нічого не поміняється, то в них ресурси на рік, а в нас на півроку. Наші б'ються з окупантами. Піхота, ДШВ, розвідники, пілоти. Насипає арта, атакують дрони. Ми повертаємо території та втрачаємо їх знову. І ми, і наш противник на даний час цій війні є носіями унікального військового досвіду. Той досвід, який ми отримуємо на цій війні, він унікальний. І ви розумієте, що ні Європа, ні Північна Корея цього військового досвіду унікального не має, а має ми і має наш противник. І в цілому війна змінилася. І змінилася вона з застосуванням, масовим застосуванням безпілотних літальних апаратів, і які можуть працювати і в повітрі, і на морі, і на землі. Ми навчилися воювати західною зброєю. Лупимо британськими Storm Shadow, насипаємо американськими атакамсами, відганяємо ворога на німецьких леопардах та англійських Бредлі. Надивлячись на всі проблеми, які в нас були з самого початку, а в 2022 році, з якими ми стикнулися протягом 23-го, і якими маємо навіть станом на зараз, це стосується і соціально-політичних тенденцій та іншого,
Тим не менш, на тисячу днів ведення бойових дій проти російських окупантів ми спромоглися найголовнішого. Росіяни не здобули за цю тисячу днів жодної стратегічної мети. В них нема жодного стратегічного здобутку. Від слова взагалі. Основний здобуток – це повністю зламати сили оборони України, українську армію, український спротив і встановити свій контроль над більшою частиною України і безпосередньо в самій столиці. Росіяни змушені зараз діяти так, як це вигідно нам. Ми знаходимося в обороні, вони витрачають величезний, надвеличезний ресурс, який вони ніколи не витрачали. А до чого дійшла українська оборонка? Вітчизняні дрони долітають на Росію та руйнують їхні заводи та аеродроми. Український «Нептун» потопив крейсер «Москва», а дрони СБУ добряче пошкодили такий символічний для РФІ так званий «Кримський міст». У серпні сили оборони розірвали шаблони України, світу та основне Росії. Наші військові перевели війну на територію ворога, феєрично увірвалися на Курщину та шаленими темпами взяли під контроль російські населені пункти. Емоції, драйв, постійний драйв, емоції взагалі переповнювали. Перший такий був у нас, скажімо так, прорив серйозний. І наш підрозділ першим заходив, проривав цю лінію, заходив на територію ворожу, займав перші позиції ворога, страшно переживав за все, що відбувалося, за хлопців, але загальними зусиллями, злагодженою нашою роботою, в нас все вийшло. Зайшли, за першу добу захопили 10 кілометрів і облаштували командний пункт батальйона вже безпосередньо на території противника, тобто в Російській Федерації. Як я колись казав в одному із своїх інтерв'ю, що краще переносити війну на територію противника, краще, щоб у нього боліла голова. Тому що коли ми, наприклад, воюємо на своїй землі, на Донбасі, чи на Харківщині, чи на Півдні, це одна історія. Ми намагаємось найбільше, в деяких випадках, уважно ставитись до тих сел і міст, на яких йде протистояння з противником. А тут ми зайшли на територію противника в цій війні, коли противник напав на нас так зухвало, і ви самі знаєте, яку шкоду він завдав нашій державі. Ми чекаємо перемоги у війні, яка триває вже 11 рік, і щоразу віримо, що жах, який триває, от-от закінчиться. Марта Шикула, 5 канал. Боротьба усупереч усьому. Мало хто міг передбачити тисячний день Великої війни. Того тяжкого лютого 2022-го світ розділився навпіл. Дехто відспівав Україну завчасно, а хтось не вірив у загрозу до перших ракетних ударів. Казали, нібито Росія або не наважиться, або ж швидко покінчить з Україною. Зрештою, помилилися усі. Боротьба українців триває уже третій рік. Україна стала форпостом Європи на Сході. Союзники зрозуміли це дещо із запізнення. Але чого ж очікувати далі? Антон Кучеренко розповість. Російське посольство засяяло синьо-жовтими барвами. Напередодні тисячоденних роковин Великої війни в італійському Римі зібралась чимала акція протесту. Кілька десятків людей вийшли до амбасади з національними стягами України та антиросійськими банерами. Війна не може завершитися у тому стані, в якому вона є зараз. Можливо, її заморозять, але завтра вона розпочнеться знову і буде ще гіршою. Єдиний спосіб погласти їй край – це повне виснаження загарбницьких засобів Російської Федерації та повалення російського режиму. Лише так вона закінчиться. Слова пересічних європейців розділяли топ-політики. Щоправда, лише на перших порах. На зорі Великої війни громом вдарила промова президента США Джо Байдена, виголошена у Варшаві. Ще в березні 2022-го лідер Західного світу звернувся до Путіна безпосередньо, не добираючи слів. Грозив не просто кволими санкціями чи ширшими поставками зброї України, а натякав, що Путін засидівся у Кремлі.
Україна ніколи не стане перемогою для Росії. Вільні люди, які відмовилися жити в атмосфері безнадії та мороку, матимуть інше, значно краще та світліше майбутнє, засноване на принципах демократії, надії та добра, гідності та честі, свободи та можливостей. Заради Бога, Путін не має бути при владі. Слова залишилися просто словами, які ще й довелось спростовувати. Принципи демократії та надію – головні союзники променяли на стримування та деескалацію. Путін і нині при владі, а от Байден невдовзі покине Білий Дім. Навіть після тисячі днів великої війни Україна не сама. За спиною сил оборони коаліції з понад 50 держав світу, так званий формат «Рамштайн», передові демократії надають Україні різноманітну допомогу – від боєприпасів та бронетехніки до балістичних ракет та винищувальної авіації. Але й ворог не залишився наодинці. Спроби ізоляції Росії, якщо не провалилися, то принаймні не стали тріумфом. Москва має вузьке, але віддане коло друзів. Іран та Північна Корея забезпечують її всім необхідним. Тегеран поставляє дрони, а от Пхеньян наважився передати ракети та навіть живу силу. До спроб дипломатів вдавалися ще на початку Великої війни. Серія зустрічей у прикордонній Білорусі та турецькому Стамбулі не принесла миру. Інсайдери згодом розкриють, саме тоді Україна та Росія наблизились до мирної угоди, як ніколи. Однак до фінальних підписів так і не дійшло. Путін уже згодом публічно кусав лікті, перед африканцями махав папірцями та запевняв, що тримає у руках проєкт мирної угоди. Вот он. Он есть. До розмов про мир повернулося у 2023-му. Щоправда, говорити з Росією Україні не кортіло. Офіс президента запланував широку мирну платформу. На шляху до саміту миру Київ зібрав обмежені зустрічі у Данії, Саудівській Аравії та на Мальті. А на фінальну – у Швейцарії. Запрошення отримали представники всіх держав світу. The very idea of war. Сама ідея війни вже зазнала краху. Путін повинен перейти з мови ультиматумів на мову, якої дотримується світова більшість, тобто мову справедливого миру. Глобальний саміт миру об'єднав понад сотню учасників. З них понад 90 були державами. Представництво ніби велелюдне, але все ж локальне. Більшість країн глобального півдня проігнорувала саміт. В останній момент участь скасував і Китай. Але неочікуваною стала сама персональна відмова. Від поїздки до Швейцарії утримався Джо Байден. Сполучені Штати представляла віце-президентка, яка згодом стала кандидаткою у президенти. Нічого про закінчення цієї війни не вирішується без України. На противагу цьому Путін висуває пропозиції. Але ми повинні говорити правду. Він не закликає до переговорів. Він закликає до капітуляції. Москва і чути не хоче про справедливий мир. Жодних мирних платформ не збирає та, схоже, навіть не думає про це. Натомість Росія намагається розширити коло союзників. Головні надії Кремль покладає на БРІКС. Наразі дається голосно, але безрезультатно. Цьогорічний саміт організації з помпою приймала російська Казань. Завітали представники понад 30 країн. Попри застереження Києва, спокусився навіть генсек ООН Антоніо Гутереш. На тисячний день війни перспектива миру залишається лише перспективою. Україна та Росія мають різні погляди на те, як дійти до завершення. Москва хоче всього та одразу. Київ задовольниться лише своїм. Помирити всіх вже тривалий час обіцяє Дональд Трамп. Республіканець вихором пройшов кампанію та переміг на президентських виборах у США. Які Трамп має плани щодо України – невідомо. Щонайменше обіцянки – завершити війну за добу ще до інавгурації він не додержав. Це буде золотий вік для Америки. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни. Кожного дня боротимуся за вас. Не заспокоюся, поки не буде сильна Америка для вас і ваших дітей. Істинний задум Трампа невідомий навіть йому самому. Передвиборчий популізм дав плоди. Вже скоро настане час відповідати за обіцянки. Антон Кучеренко, 5 канал.
Вперше в історії сили оборони вдарили атакамсами по тилу Росії. Про це заявив головний редактор Censor.net Юрій Бутусов, посилаючись на власні джерела. Американською балістикою наші військові поцілили по арсеналу центру матеріально-технічного забезпечення РФІ у місті Караче в Брянської області. Російське міннападу визнало, що ракети «Атакамс» прилетіли по військовому об'єкту у Брянській області. Україна вперше використала західну зброю для далекобійних ударів після дозволу президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Марта Шикула продовжить. Близько третьої ночі феєрично запалало на Брянщині. У Карачеві було яскраво, страшно і гучно. Сили оборони вгатили по арсеналу центру матеріально-технічного забезпечення РФІ приблизно за 130 кілометрів від українського кордону. Склади з боєкомплектом окупантів буквально розліталися феєрверками. Зафіксували 12 вибухів та подальшу детонацію боєприпасів. Це все робота тих самих американських атакамсів. Вперше в історії Київ їх зафіксував після дозволу Джо Байдена бити по території Росії американськими ракетами. Посилаючись на власні джерела, повідомляє військовий журналіст та головний редактор Censor.net Юрій Бутусов. Сьогодні вперше в історії Збройні сили України завдали удару по військовому об'єкту на території Росії балістичними ракетами «Атакамс» виробництва США. У Генштабі офіційно підтверджують влучання, проте чим били по ворожому арсеналу, не уточнюють. У ніч на 19 листопада 2024 року підрозділи Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по арсеналу 1046-го центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачев Брянської області РФ. Ураження складів з боєприпасами для армії російських окупантів з метою припинення збройної агресії РФ проти України триватиме. У центрі протидії дезінформації кажуть, на складі, який поцілили сили оборони, були артилерійські боєприпаси, каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Раніше арсенал вже атакували українські дрони. На Росії вже лютують і сиплять погрозами. Кремлівські посіпаки натякають, що на використання західних ракет може бути ядерна відповідь. Марта Шикула, П'ятий канал. Справа щодо військовослужбовця Сергія Гнезділова. У Київському апеляційному суді мали переобрати йому запобіжний захід, тож яке рішення ухвалили судді та чого вимагала сторона захисту підозрюваного, розкаже моя колега Каріна Шевченко. Вона була присутня на судовому засіданні. Каріно, вітання тобі. Розкажи, що відбулося у суді станом на тепер. Олено, вітання. Буквально нещодавно закінчився суд, і колегія суддів все ж таки ухвалила рішення не на бік і не задовільнила все ж таки сторону захисту Сергія Гнезділова. Тож військовий буде сидіти до 9 грудня, у нього запобіжний захід, і він буде сидіти під вартою без права на заставу. Його адвокати вимагали, точніше не вимагали, а просили самосуддів або ж внесення застави або домашнього арешту, проте все-таки колегія суддів цього не задовольнила. Від початку суду, коли він розпочався, адвокати Сергія Гнезділова, вони просили, аби він міг долучитися до них та сидіти разом із ними під час судового засідання, і саме це ось судді задовольнили, і водночас сторона захисту наголосила, що Сергію Гнезділову інкримінують дезертирство, що насправді у нього цього не являється, він повідомив офіційно, що він залишив самовільно військову частину, тож стосовно цього теж адвокати подали апеляцію. Давайте детальніше почуємо про саме рішення від захисниці та самого Сергія Гнезділова, що вони будуть робити далі. Ми очікували на це. Ми проговорювали з Сергієм заздалегідь, що такий варіант можливий, тому що, на жаль, в першу чергу це політична історія. Але все одно надія була, особливо коли була така підтримка. Скажу чесно, я ж сама розчулилася, бо дійсно не очікувано, що стільки людей так щиро хочуть його допомогти, вірять в нього. І тому була надія. Але менше з тим сталося, як сталося. Тому зараз будемо або подавати про зміну запобіжного, зараз погодимо сторона захисту, або чекати 9 грудня про продовження обов'язків і просити тоді скасувати цей запобіжний захід. Він сидить на
факті. До нього один раз тільки посадили маму і близьку людину. Далі нас ігнорує слідчий. Зараз будемо знову дзвонити, щоб дозвіл отримати. Слідчий не приїжджає, жодні слідчі дії не ведуться. Останні півтора місяці я ще й підозрюваний в чиненні особливо тяжкого злочину. Сторона обвинувачення, пан прокурор, каже, що я дезертир. Санкція 408 статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Голослівне, звісно, що обвинувачення та безпідставне. 12 років тому мені було 12. Через 12 буде 36. Здається, це не тільки подяка за роки моєї служби, але й метод залякування. Метод сказати, а давай зараз ти скажеш, що це був злий жарт, повертайся, все буде добре, і давай все забудемо. Що мені пропонували в свій час представники сторони обвинувачення. Здається, що навіть мене судять не за СЗЧ, а за сміливість сказати те, що військові – це не раби. Обов'язок захищати цю країну, він лежить на кожному громадянину від цієї країни, згідно з Конституцією. До того ж, сьогодні під час засідання більше десятка людей, які прийшли підтримати Сергія Гнязділова, подали свої клопотання до суддів, що вони готові були брати на поруки Сергія Гнязділова. І нагадаю саму ситуацію. Наприкінці вересня Сергій Гнязділов, військовослужбовець 56-ї окремої механізованої бригади, повідомив, що він самовільно залишає частину через те, що не має чітких термінів служби. І він це офіційно все ж таки на своїх сторінках у соцмережах оголосив. Вже за декілька днів ДБР повідомило про підозру Сергію Гнізділову стосовно дезертирства. І вже 11 жовтня суддя Печерського суду ухвалив рішення, що обрав йому запобіжний захід Сергію Гнізділову на 60 днів тримання під вартою без внесення усілякої застави. І саме сьогодні апелювала сторона захисту стосовно запобіжного заходу, який обрали йому у жовтні. І нагадаю, що сам Сергій Гнізділов, він ще 5 років у війську, він від 2019 року пішов служити за контрактом, і його служба мала завершитися у березні 2022. Проте він наголосив, що продовжив далі нести свою службу, і лише зараз він вирішив привернути увагу до нечітких термінів служби, і саме цього він вимагає, аби люди звернулися більше до всього, щоб все громадянство зауважило цю проблему. І також Сергія сьогодні прийшли і підтримати родини захисників, які також вимагали чітких термінів служби. І сам Сергій теж наголосив про те, що йому досі немає 25, і поки він пішов у СЗЧ, про яке він наголошує, хоча йому інкримінують інше, він, коли йому виповниться мобілізаційний вік його, він обов'язково повернеться на службу. Тому, як повідомив нам Сергій особисто, він готовий боротися. Олено, я передаю тобі слово. Дякую, Каріно. Каріна Шевченко, моя колега, перебувала в Київському апеляційному суді, де продовжили тримання під вартою військовослужбовцю Сергію Гнезділову. Вони втратили здоров'я, пережили катування, але не зламалися. Олександр Музика та Дмитро Селютін, захисники Маріуполя, які 2.5 роки перебували в російському полоні, нині проходять реабілітацію. Кажуть, час у російській неволі став найстрашнішим у їхньому житті. Як зараз почуваються морпіхи? Дивіться далі. Луцький центр реабілітації учасників бойових дій на кілька тижнів став домівкою для Дмитра та Олександра. Хлопці тут відновлюють сили і психічне здоров'я. 29 місяців російських тортур далися в знаки. 25-річний Олександр тепер в окулярах. Зараз я без окулярів, просто-напросто навіть надпис за 1.5 метра не можу побачити. Зір впав добре, то хочу сказати. Це нічого страшного, якби головне, що руки-ноги цілі, деякі просто-напросто без рук, без ног і без очей. Він із тимчасово окупованих Олешок. Разом з іншими захисниками Маріуполя боронив місто від росіян. У квітні 2022-го під час спроби прорватися до Запоріжжя морські піхотинці потрапили у полон. Їх доправили в Оленівку, а згодом до Галича-Костромської області Ерефії. Олександр каже, таких бранців, як він, сотні. Робили все так, щоб воно було тихо, щоб ми менше інформації знали один про одного. Хто, де, з ким сидить, це просто-напросто для нас був повний капець. Я 19 місяців прожив в камері з одною людиною. Це просто-напросто можна було головою двинути.
Голод – це постійне відчуття, яке супроводжувало хлопців у полоні. За 2,5 роки Олександр втратив 12 кілограмів. У російських катівнях морпіхів постійно били. Я попав в самий худший ад, який я бачив на світі. Дуже часто там лупцювали по голові, і було таке, що коли втрачав свідомість, електрошокером приводили до тями. Потім знову лупцювало до такої степені, що ми знову втратили свідомість і знову якби електрошокером приводили якби до тями. 27-річний Дмитро Салютін, як Олександр Музика, повернувся до України під час обміну військовополоненими 13 вересня. Він лучанин, військовий медик на службі з 2017 року. Каже, надавати допомогу побратимам мусив і в полоні. Через катування голодом дехто схуд до невпізнаваності. У мене такий організм, що вагу я втрачаю дуже повільно, мені пощастило. От. А там хтось зі мною був, то на очах сохли до 50 кілограмів і навіть були випадки менше. Було на початку така практика, що дають дві порції в камеру, наприклад, двоє людей сидять. Одна велика, друга менша. Це працювало, на жаль, хлопці сварилися через їжу, починали сходити з розуму. Говорити бранців змушували мову агресора, давали читати російську літературу та намагалися переконати, що Україна вже не існує. Вони намагалися на нас повісити всі вбивства, все мародерство, всі руйнування, які були завдані Маріуполю. Намагалися мені приписати те, що ми з медикинь, добровольців Тайрою, вивозили людей на органи з міста Маріуполь до Європи. На інших, на саме бойові підрозділи, то вбивство цивільне. Лікарі кажуть, хлопці ще певний час проходитимуть фізичну та психологічну реабілітацію у Луцьку. Медики роблять усе можливе, щоб подолати наслідки тримання в неволі. Іде поєднання, там іде кінезіо терапія, механотерапія, гідротерапія. У нас працюють психологи з ними, кожен має індивідуальну програму, працює психіатр. Якщо потреба є, є логопеди. Хлопці потроху оговтуються, звикають до нормального життя, але поки що перебувають у статусі військовослужбовців. Олександр після реабілітації мріє побути з рідними. Десь після нового року я зможу звільнитися і перебувати якби зі своєю сім'єю вдома. Дмитро ж планує переведення в іншу структуру. Я буду переводитись в службу, яка працює з військовополоненими після повернення, реінтеграційна служба. От, я хочу працювати в цьому напрямку, тобто хтось має це робити. Разом з Олександром та Дмитром проходять реабілітацію ще два визволених із полону захисники. Поки, кажуть, ділитися страшними спогадами не готові. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал. А на цю годину у випуску новин усе. Проте далі будемо говорити про 1000 днів повномасштабного вторгнення і чому незнання історії не звільняє від відповідальності. Залишайтеся з п'ятим. Тисяча днів повномасштабної війни і 1000 днів повномасштабного захисту. Нині будемо у цій годині говорити про історію, про війну, про Росію і Україну, і що нам треба знати для майбутнього. У цьому нам допоможе, як звісно, історія і історики. Олександр Алфьоров доєднується до нашого етеру, історик, офіцер ЗСУ. Мої шанування, пане Олександре, слава Україні і дякую за захист вам. Героям слава, пані Олена. Рада вітати ваших глядачів. Найперша фраза, коли я дізналася, що таки вам вдасться під час вашої служби доєднатися до нашого етеру у такий знаковий день, так звучить. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Чомусь найперше, що прийшло на думку, можливо тому, що і ми є підписниками вашого історичного YouTube-каналу, і багато чуємо і бачимо. Я правильно розумію, нинішній етап історії в Україні – це певна закономірність? До цього по спіралі історії все-таки йшло? До ось такого повномасштабного і вторгнення, і захисту, і повномасштабної акумуляції сил? Абсолютно. Ви знаєте, і ми говоримо тут, знаєте, не про умовну якусь спіраль історії, яку не можна там побачити, почути. Ми ж з вами говоримо насправді про банальні речі. У кожного народу є своя поведінка, правила поведінки, які дозволяють їм виживати через зовнішні виклики. Тобто це називається менталітет. Ми себе поводимо так,
як поводили наші предки. І не дивлячись там на ідеологію, яка може бути нам зовні написана, там комуністична, наприклад, все одно ми поводимося так. Все одно українська хата, де б вона не була побудована, на якій території, вона буде все одно відрізнятися як українська хата. І от у кожного народу є свої ці от ментальні коридори. І от для росіян характерне є створювати зло за рахунок висмокчування ресурсів з тих країн, держав, народів, які вони підкорюють, і знищують їхню державу і державність. Це є їхній спосіб життя. Ну от є різні там, називаються, природні паразити. Так от, Російська Федерація або Московія – це держава-паразит. Вона не може існувати, щоб вони когось не нищили. І так само без війн, захоплень, і оце мрії про імперію, так, не Радянський Союз, а, напевно, там 2.0, чи в якому там хворобливому уяві у Путіна. До речі, відразу запитання. Почалась повномасштабна війна, але продовжується і ваше історичне служіння, так би я сказала. Як, до речі, ваша повномасштабка, що ви робили тоді у лютому 22-го року, і чому ви вирішили піти на службу, піти на захист України, і водночас продовжувати просвітлювати мізки, я так назву. Можливо, дякую, одна знаєте, це дійсно, це дуже доречне питання, бо ми сьогодні говоримо про тисячі днів від того моменту. Я скажу так, що сім'я не покидала Київ. У мене тоді вагітна дружина була четвертою дитиною, і вона сказала, що не хоче їхати. Я приєднався до батальйону ТРО, тоді це він складався з ветеранів Азову. Я служив в Азові в 14-15 роках. І от наше базування тоді в Києві, от це Святошинський район, туди на напрямок і на один з підходів окупантів. Так от, в якийсь момент я зняв відео з поясненням, чому так стається війна, чому вона розпочалася повномасштабно. Це якийсь був кінець лютого. І переглядів відразу була фантастична кількість. І я зрозумів, що навіть знімаючи там в коридорах, де ходять люди, все одно українці бажали дізнатися історію. Перегляди виросли в сотні разів. Люди сиділи, вони потребували інформації, і коли закінчились новини, вони шукали відповідь, чому так сталося. І от розумієте, чому сталося, чому начебто хтось сприймав це як братів, хтось сприймав це як якийсь конфлікт, а то і... Тоді, в принципі, я зрозумів, що необхідно просто знімати. Мої колеги по Ютубу, люди, які часто бувають залежні від освітлення, від монтажу, від операторів, від тих, хто напише текст, суфлерів. Я просто брав телефон, через який зараз розмовляю з вами, і просто знімав. І я завжди знімаю таким чином, не використовуючи суфлерів, бо це має бути жива емоція. І тоді я зрозумів, що подивився навколо, всі історичні канали завмерли. Всі чекали на студію, на монтаж, на операторів, на світло. І я зрозумів, що треба знімати, тому що інакше ми просто прогавимо навіть цей гуманітарний процес. І от десь 3 місяці я знімав, по суті, знаходячись то на території там, Києва, під Києвом, то на Запорізький напрямок, потім нас перевели. І зрозуміло, що оцей фронт гуманітарний, він один з складових. Тому що, пані Олена, Путін напав не для того, щоб забезпечити Росію якимось ресурсом. У нас немає в державі жодного ресурсу, без якого Росія не здатна вижити. От немає такого. Нема у нас львівських діамантів, чи в Херсоні нема нафти. Але вони напали, тому що це їхня, насправді, класична історія цієї держави, не просто терориста, а держави паразита. Вони без цього не можуть вижити. От як би це от зрозуміти всім європейцям, які зараз говорять про зброю, допомогу, що Росія може жити як паразит тільки тоді, коли вона вбиває інших. І Кремль, як символ цього зла, не дивлячись на те, що це пам'ятка ЮНЕСКО, має бути знищений. І в майбутній розваленні Російської Федерації, що там виникне на місці Москви, ми не знаємо, має бути просто пустир, як показова річ, що отак от зло буде зруйновано. Гарно ви говорите, особливо у сьогоднішній день, коли ми маємо підтвердження ударами атакамсами у глиб Росії, ще й по військовій цілі. Все, як пише книжка, грубо кажучи. До речі, як ви сприйняли цю новину? Щось зажебрило, якийсь вогонь тепла всередині, такий, можливо, мова ненависті для Ютубу буде, але давайте. Ну, ви знаєте,
це показово, що ми отримали зброю. Так, безперечно, що вона була необхідна нам в перші місяці, в перші тижні повномасштабного вторгнення. Захід не очікував, і тут же бачите, ми з вами теж можемо трошечки сказати, що 1000 днів війни повномасштабної, це для Європи теж незвично, тому що всі ж думали, 3 дні, тиждень, ніхто не очікував, що буде така боротьба. І що б там не давали по озброєнню, ми маємо розуміти, що ця війна, вона йде на знищення України, на знищення українців, на знищення в цілому нашої держави і державності, перервати процеси, які тривають 1500 років, і назавжди створити, скажімо так, світову діаспору українців, але без землі, без держави. Зараз ми говоримо про озброєння. Прекрасно, дали дозвіл. Добре. Скільки дали набоїв? Чи це теж не показовий момент? Для нас важливо розуміти, що ці 1000 днів перетворили нас в згуртовану націю, яка здатна до самоорганізації, яка здатна до створення потужних волонтерських рівнів, яка демонструє мобілізацію добровільну і по цей час, не дивлячись на те, що включаються вже механізми. Але все одно у нас бригади приходять до цього часу добровольці. До нас приходять хлопці, як тільки їм 18 років стукнуло, розумієте? Вони вже розуміють. І приходять і 50-річні добровольці, і 18-річні. Ми сьогодні знаходимося, оцей 1000-й день повномасштабного нам згуртував націю. І вже, знаєте, і галичанин, і слобожанин, ми українці. Нема ні сходу, ні заходу. І ми переможемо тому, що і галичанин, і слобожанин українці, а чукча і бурят не руські. От тому так, ми переможемо. Це поневолені народи. Так. Імперія поневолених народів. Ну так, офіційно немає, але ми можемо говорити. Відразу хочу у вас наступне своє запитання про те, що ви кажете, молоді, свідомі, навіть нижче мобілізаційного віку приходять і стають на захист. Чи це пов'язано із вихованням, знанням історії і знанням свого коріння? Бо ми бачимо, як під час повномасштабної війни для низки людей, для частини людей відкрилися якісь нові віхи історії. Я сподіваюся, можливо, і на ваш канал підключилися. У нас так само є історичні програми на П'ятому. Можливо, для них щось відкрилося. І це теж є поштовхом зрозуміти оту правду, яку, ну, як мінімум 70 років в Союзі приховували і протягом останніх 3 десятиліть. Так само намагалися якось це все заховати і применшити? Безперечно. По-перше, все залежить від гуманітарної абсолютно підготовки наших співгромадян. Я зауважу, що я в 3-й окремій штурмовій бригаді начальник групи гуманітарної підготовки бригади. Це називається хорунжа служба, такої назви неформальної. І за цей, наприклад, 2 роки, у нас вичитано там понад 1000 лекцій, проведена величезна кількість екскурсій, запрошених концертів, спортивні змагання, дискусійні клуби, кінопокази, фотовиставки, виставки зброї. Все це робиться для того, щоб особовий склад бачив, що ними піклуються. Ми маємо не тільки розважати, ми маємо вкладати сенси, змісти, лекції історичні, світоглядні, мотиваційні. І все це робиться для того, щоб насправді наповнювати, бо війна не може бути для людиною, знаєте, роботою. Людина має розуміти, і ця мотивація, яка була, наприклад, у черги стояла в військкомати в 22-му році, ця черга зникла, безперечно. Але тоді люди йшли з мотивацією. Мотивація існує, але її треба підтримувати. І це, до речі, задача теж для нашої сьогоднішньої армії, яка отримала ці виклики. Дуже низька мотивація. Одночасно з тим, що не проговорені конкретні, скажімо, події і наслідки. Я говорю про, що таке перемога. Ми не проговорили, що таке перемога. Це вихід на кордон 91-го року. Ну добре, завтра Путін скаже, виходьте на кордон 91-го року. Ми вийшли, і знову війна. За кілька років, скоріш за все, так, з огляду на новосідання. Нам треба зрозуміти, що навіть якщо ми вийдемо на кордон 91-го року, то всі ті, хто прийшли сюди, 720 тисяч, які прийшли з гаслами «Діди воювали», їхні онуки, їхні не онуки, їхні діти, племінники, молодші брати прийдуть з гаслом «Отці воювали».
І тому для того, щоб забезпечити Україну, наприклад, після перемоги стабільним миром, нам необхідно взяти і занурити все в багно, власне, лайно, оцю всю їхню державу, в лайно громадянської війни між бурятами і чеченцями, між дагестанцями і не знаю, що там, ким. Але щоб ця влада відстала від своїх народів, які вона окупувала, щоб ця влада була занурена в громадянську війну на десятки років, щоб не рипалася, і щоб вона молилася, щоб дозволили чеченці, дагестанці, якути, буряти хоча б якусь конструкцію майбутньої Московії їм зберегти, а не стати, скажімо, сировинним придатком до майбутніх держав, які виростуть на фоні поневолених народів. Знаєте, це здається такими якимось утопією, але утопією здавалося розпад Російської імперії в 17-му році. Утопією здавався розпад Совєтського Союзу, навіть для американців. Приїздили сюди трибуни Боже, Ради казали, що... Котлети по-київськи, типу, пацани, беріть скільки завгодно демократії, але не треба боятися, бо якщо є історичний якийсь певний рецепт, то він має бути здійснений. Не можуть існувати Австро-Угорська імперія, Французька імперія, Британська імперія, Німецька, Португальська, Іспанська, Італійська, Грецька. Не можуть існувати, так як саме не може існувати Російська імперія. Світ розвивається. Цінності тепер – це не служба імператору. Цінності європейські – це твоя сім'я, твої діти, твої близькі. Це найбільша цінність. Зрозуміло, що я не розумію азіатів, у яких зовсім інакше є створений менталітет, бо їхня цінність – це майно. Ось пам'ятаєте, пані Олена, квартирний вопрос. А ти, коли казали, а ти що, взяв собі дружину без квартири, та? Це ж от майно для них це є цінність, розумієте? А зараз в Україні навіть ті, хто думали, що треба триматись за холодильник і телевізор, все кинули нафіг і евакуювалися, кого треба евакуватися. Розумітаю, розуміння прийшло, це найважливіші люди, які тебе за руку, яких ти за руку береш, які тебе за руку беруть. І оце таке єднання, та, якесь щось більш вище і духовне. І от до духовного так плавно підвожу, чимало також зараз порівнюють війну Росії проти України, як біблійну історію Давида і Голіафа, де теж здавалося б, що малий, менший не може здолати більшого, нахабного і невихованого, але ми сьогодні ж тисячний день вторгнення Великої війни і вже 11-й рік від часу вторгнення Росії в Україну в 14-му році. І ми стоїмо. І ми не просто стоїмо, а ми вже розвиваємося і далі йдемо. Навіть поки там десь наші партнери пригальмовують, ми вже йдемо далі. Оця історія біблійна, здавалось би, як можна вистояти? А ми не просто вистоїмо, ми ще й виборюємо і відбиваємо. Ви знаєте, я свого часу хоча я закінчив два курси Київської богословської академії, але це дозволяє мені сказати, що ми були б Давідом, який вбив Голіафа, хитрістю та пращею, просто каменем в лоба, закинувши на початку поєдинку. Ми були б Давидом, коли б, в перші тижні повномасштабного вторгнення ми змогли, взяти атакамси та і знищити всю техніку росіян просто та кількома сотнями ракет, зупинити ці колони. Можливо, це було тоді. Зараз у нас іде війна, яка, маленького проти великого. Але ж ми прекрасно розуміємо, що більшість не означає якість. Насправді, сьогодні ми говоримо про те, що Російська Федерація є надзвичайно хворою державою, яка має величезні внутрішні проблеми. І це найбільша помилка Путіна, щоб, не прийшлось політично схопити Україну, взяти її в військовому плані. Найбільша є помилка, тому що Росія, вона зараз на порозі своєї руйнації. Це не голі слова, це йде мова про те, що їхня економіка – це лише годівничка влади. І їхня економіка не працює на державу. Тому що, якби вона працювала, то була б народжуваність. Зараз Росія в великій демографічній кризі. Зараз Росія в великій релігійній кризі. Не дивлячись на те, що у них є псевдопатріарх Гундяєв, але прихожан, наприклад, в Україні православних більше, ніж в Росії.
І зараз йде змагання між ісламом та православ'ям. У них величезні проблеми територіальні, тому що насправді Схід і зараз ці всі бачимо зв'язки з Китаєм. Китай поглинув вже Росію, що би там не було. Тому що Росія змушена купувати задорого, але одночасно з тим Китай, який накопичував російське золото, купуючи перед повномасштабним, чи з повномасштабного вторгнення, він зараз готовий до нової економічної експансії, плюс територіальної експансії проти Росії. І це не жарти, тому що вже на далекосхідних територіях російських вже існує величезна кількість емігрантів з Китаю, які поступово створюють операцію, як це було, наприклад, з німцями і поляками, коли німці просто купували в 19 столітті польські землі і почали поступово, знаєте, онімечувати Західну Польщу. Тобто є величезна криза у Росії. І замість того, щоб боротися з цією кризою, з кризами, Путін прийняв наступний крок – показати людям шоу. Об'єднати їх шоу, сказати, а ось-небось, як-небудь ще раз протримаємося. І це найбільша небезпека, що він хотів продемонструвати тяжку ситуацію в країні через те, що вони борються з іншою країною-агресором, з нами. Тобто не виходить. Пояснення цієї війни – це вже виходить за будь-які рамки розуміння, тому що, виявляється, тепер Росія воює з Западом, з НАТО. І це пояснення теж незрозуміло. Вони не можуть аргументувати, чого ця війна почалася. Тому що ідея про Новоросії, Малоросії, рускоязичної челюсті, вони не працюють. Це дуже величезні ефемерні речі. Пояснити росіянам про якусь Малоросію, Новоросію. Він не знає, як скажімо, там, в країні, як, я так історію думаю, не знає певних територій. А тепер йому пояснюють про якусь Новоросію, Малоросію. Ну це бред, це сивушний бред абсолютний. І ці тварі і мразі, які напали, вони не можуть пояснити напад на Україну. Вони не можуть нагадати їм про цей бомбілі Бамбас, бо вже це абсолютно розривані просто зв'язки. І тепер ще напало НАТО на Росію. І напало через українців, бідних, які вони ще називають братами і намагаються врятувати. Це є... театр абсурду. Але він засвідчує те, що цей автократичний режим путінський, він просто-напросто вже висить на волосині, тому що чим більше брехня, тим більше вони будуть далі брехати своїм власним народу. А тут, скажімо так, громадяни і Росії, це абсолютна провина їхня. Це їхня провина і... Мене єдине, що просто непокоює, що після нашої перемоги росіяни будуть протягувати руки бізнес-структури, просто бізнес. Це непокоїть. Але колективна відповідальність зараз на росіянах так само, як і на будь-якому депутату будь-якого рівня РФ. Пане Олександре, завершуємо вже з вами ефір. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні змогли доєднатися. Олександр Алфьоров, історик, офіцер ЗСУ. Бережіться, будьте з оберегом і до наступних зустрічей в ефірі. Доброго вечора і доброї ночі, друзі. Прийшов час спільно підсумувати добу, що минає. На п'ятому каналі великий випуск новин. На початку анонсую найважливіше. Президент натякає, військові працюють. Гучно вночі було на арсеналі у російському Карачеві. Росіяни відчули, що таке балістика. Стандартний шлях залякування і погроз. Путін знову змінив ядерну доктрину Росії. Це вже яку з червоних ліній перетнула Україна? Лютий, який перевернув життя українців. Місяць, який розділив світ навпіл. Тисяча днів великої битви за незалежність. План чи популізм? Президент за трибуною виголосив послання до парламенту. 10 пунктів, які назвав план стійкості. Про що документ? Без підвищення зарплат, проте з грішми на марафон та ініціативи президента. У парламенті проголосували кошторис країни на наступний рік. Опозиція обурена.
Перший атакамс на російській території. Минула доба від заяв ЗМІ про дозвіл на далекобійні удари. І тепер балістичні ракети американського виробництва пояснили все краще, ніж десятки експертів. Під ударом військовий арсенал на Брянщині. Місцеві вже чули вибухи після прильотів дронів. Тепер навчаться відрізняти їх від балістичних прильотів. Про нові ядерні погрози Росії і про реакцію світу на нові можливості України. Більше в огляді тисячного дня Великої війни. Матеріал Олексія Пасака. У цю гру можна грати удвох. Від першого дня великого вторгнення Росія обстрілювала українські міста ракетами. І тепер відчує, як це – отримувати удари балістикою. Вже і на власній, а не лише на окупованій території. Ракети «Атакамс» злітають, щоб дістатися пункту призначення – військового арсеналу поблизу Карачева, що у Брянській області. Ракета, кабуть, туди прилетіла. Ракета начебто прилетіла. Там була така смуга в небі, наче це була ракета. Інформацію про ураження складів БК офіційно повідомляє Генштаб, але без деталей, чим саме поцілили. Першими використання «Атакамс» підтверджують українські ЗМІ. А там вже і президент натякає, що удари балістикою вже розпочалися. І полетить не лише вона. Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун» і не один. І тепер у нас є «Атакамс». І ми все це будемо використовувати. Офіційно оголошений дозвіл від США вже підтвердив і Вашингтон. Про це представник Держдепу розповів бразильським ЗМІ на полях саміту G20. У Білому домі вважають, що далекобійні удари в тил Росії захистять українців і стануть дієвим інструментом, щоб тиснути на Москву. Позицію Сполучених Штатів підтримують і європейські союзники. Я вважаю, що це рішення Сполучених Штатів є реакцією на безпрецедентну агресивність з боку Росії, яку ми спостерігаємо останніми днями. До того ж, напередодні саміту G20, в якому Росія бере участь. Я думаю, що це свідчить про так звану готовність Росії до діалогу. І тому мені здається, що це відповідь, яку обрали США. Путін spielt mit unserer Angst. Das hat nicht erst... Путін грає на нашому страху. Він почав це робити не лише 1000 днів тому. Він почав це робити ще в 2014 році. І Німеччина тоді зробила помилку, особливо політичну, дозволивши залякати себе. І перш за все, не прислухавшись до своїх партнерів, особливо східноєвропейських, які тоді чітко дали зрозуміти, що ми не повинні вірити обіцянкам Кремля. Ми маємо інвестувати у власну безпеку і захист. Росія обирає стандартний шлях залякування і погроз. У день удару по Брянщині Путін демонстративно підписує нову доктрину про ядерну зброю. Вона дозволяє надати ядерну відповідь навіть на балістичні удари. Але чи готова Москва до такого кроку? Військові експерти нагадують про всі попередні червоні лінії. За час повномасштабки Україна перетнула, якщо не помиляюся, десь або 10, або 11 тих червоних ліній, які були намальовані Російською Федерацією яскравою червоною фарбою, за якими повинна була бути ядерна війна, і, як вони кажуть, неминуемий ядерний ответ, або там якась реакція. От ми притнули 10 таких ліній. Передача Україні далекобійного озброєння у вигляді хаймерсів – червона лінія. Передача важкої техніки танків – це червона, червоніше не буває. А удари по Криму, по Чорноморському флоту – ми вже заморилися рахувати той Чорноморський флот, скільки їх було відправлено на дно, потрапив цей Чорноморський флот до Червоної книги, як такий вид, що зникає. Кримський міст вже був, червона лінія. Атаки по Російській Федерації в кордонах 91-го року. РДК, Легіон Свободи Росії, Курська операція, удари безпілотниками. Забув про F-16, взагалі найчервоніша лінія з усіх можливих намальованих.
А ще Росія повідомила про старт серійного виробництва мобільних укриттів «Куб-М». Стверджують, що вони захистять від усіх видів зброї, включно із ядерною. Можливо, це лише підозра, але щось у цьому плані СВО точно йде не за планом. Чекайте на секундочку. Доктрину підписав Путін, а вагончики все ж таки готують російські громадяни. Тут якесь, як кажуть, є совпадіння. Ядерна опасність. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Олексій Пасак, п'ятий канал. Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників, і усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. На місці російського обстрілу у Глухові на Сумщині завершили пошуково-рятувальну операцію. У ДСНС повідомили про 12 загиблих, серед яких 8-річний хлопчик. Травмовано більше десятка людей. Росіяни поцілили безпілотниками по гуртожитку одного з навчальних закладів Глухова. Про деталі цієї атаки у матеріалі наших журналістів. На цих кадрах перші хвилини після влучання безпілотників у будівлю гуртожитку у Глухові на Сумщині. Частину будинку буквально знесло. Рятувальна операція триває з ночі. З-під завалів нині дістали тіла людей. Серед них 8-річний хлопчик. Він загинув разом із своєю мамою. Ще 12 мешканців, з них двоє дітей, поранені. Від нальоту російських дронів постраждав гуртожиток одного із навчальних закладів. Під завалами досі є люди. Регіон постійно під атакою ворога. Нині у Сумах день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 17 листопада. Тоді загинули 10 людей, ще півсотні поранені. Балістикою ворог вгатив по багатоквартирному будинку посеред міста. Марта Шикула, п'ятий канал. Як один, 1000 днів минає від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З дня, коли життя українців перевернулося з ніг на голову. Ми навчилися жити з блекаутами, спати під повітряні тривоги та звуки вибухів. Попри те, захоплюватися героїзмом та досягненнями наших воїнів. Велика війна, яку ворог розпочав у лютому 2022-го, щодня забирає життя цивільних військових. Ми втрачаємо території, а міста перетворюються на руїни. Як ми пережили ці дні? Яка нині ситуація на фронті? У матеріалі Марти Шикули. Планували за 3, не взяли за 1000. Українці грандіозно розвалили плани росіян взяти столицю та пройтися переможним маршем на Хрещатику. У пекельні перші місяці повномасштабки Київ не здали. Але з лютого 2022-го життя українців перетворилося на пекло. Налякалися, почали кричати. Істерика. 1000 днів українці живуть у режимі щоденно ракетно-шахедних атак. Росіяни цілять по цивільних будинках, б'ють по лікарнях та навчальних закладах. На масові обстріли Кремль витрачає мільярди доларів. Цілять балістикою та крилатими ракетами, луплять кабами та артою. Дрони росіян буквально влаштовують сафарі на людей. У Херсоні вийти на вулицю стало випробуванням. Висить дрон! Росія стирає з лиця землі міста, вбиває цивільних. Гинуть діти, жінки, літні люди. Під завалами назавжди залишаються цілі сім'ї. Син живий лишився, а жінка три діти під завалами. Від початку повномасштабної війни Росія вбила щонайменше 575 українських дітей. Загалом з 24 лютого 2022 року до кінця червня 2024 року втрати серед цивільних становили щонайменше 33 878 осіб. Цифра росте щодня.
Ворог тероризує не лише мирне населення, боротьба триває і на полі бою. Нині окупанти захопили більше 20% українських земель і не зупиняються. Кровопролитна війна на всій лінії фронту – на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині, півдні України. На півдні росіяни ще промацують, а чи ми не посипемося ще й там? В Донбасі вони просто пруть буром, це основний їхній напрямок. На другому місті Куп'янський напрямок, тобто, і там, бачите, вони вже теж фактично дожимаються. Взагалі, що відбувається, в нас дуже мало часу, якщо дуже коротко. Росіяни пішли на те, що називається «последній і рішительний бой». Слово «последній», «останній» в даному разі геть не випадкове. Вони так вони несуть найбільші втрати після весни 22-го року. Тільки навесні 22-го року в них були такі втрати, бо вони взагалі приїхали не воювати. Вони їхали на парад. Тут раптом війна. Зараз інша історія. Вже 2 роки вони воюють з нами по-справжньому. І найбільші втрати за весь час. Це не тому, що вони можуть собі це дозволити. Навпаки, вони розуміють, що в них ресурса приблизно на рік такої війни. Далі їм кінець. Вони це бачать, вони це розуміють. І вони зробили ризиковану, але, боюсь, правильну ставку. Вони роблять ставку на те, що якщо в нас тут в тилу нічого не поміняється, то в них ресурси на рік, а в нас на півроку. Наші б'ються з окупантами. Піхота, ДШВ, розвідники, пілоти. Насипає арта, атакують дрони. Ми повертаємо території та втрачаємо їх знову. І ми, і наш противник на даний час в цій війні є носіями унікального військового досвіду. Той досвід, який ми отримуємо на цій війні, він унікальний. І ви розумієте, що ні Європа, ні Північна Корея цього військового досвіду унікального не має, а має ми і має наш противник. І в цілому війна змінилася. І змінилася вона з масовим застосуванням безпілотних літальних апаратів, які можуть працювати і в повітрі, і на морі, і на землі. Ми навчилися воювати західною зброєю. Лупимо британськими Storm Shadow, насипаємо американськими атакамсами, відганяємо ворога на німецьких леопардах та англійських Бредлі. Надивлячись на всі проблеми, які в нас були з самого початку, а в 2022 році, з якими ми стикнулися протягом 23-го, і якими маємо навіть станом на зараз, це стосується і соціально-політичних тенденцій та іншого. Тим не менш, на 1000 днів ведення бойових дій проти російських окупантів ми спромоглись найголовнішого. Росіяни не здобули за цю 1000 днів жодної стратегічної мети. В них нема жодного стратегічного здобутку. Від слова взагалі. Основний здобуток – це повністю зламати сили оборони України, українську армію, український спротив і встановити свій контроль над більшою частиною України і безпосередньо в самій столиці. Росіяни змушені зараз діяти так, як це вигідно нам. Ми знаходимося в обороні, вони витрачають величезний, надвеличезний ресурс, який вони ніколи не витрачали. А до чого дійшла українська оборонка? Вітчизняні дрони долітають на Росію та руйнують їхні заводи та аеродроми. Український «Нептун» потопив крейсер «Москва», а дрони СБУ добряче пошкодили такий символічний для РФ так званий «Кримський міст». У серпні сили оборони розірвали шаблони України, світу та основне Росії. Наші військові перевели війну на територію ворога, феєрично увірвалися на Курщину та шаленими темпами взяли під контроль російські населені пункти. Емоції, драйв, постійний драйв, емоції взагалі переповнювали. Перший такий був у нас, скажімо так, прорив серйозний. І наш підрозділ першим заходив, проривав цю лінію, заходив на територію ворожу, займав перші позиції ворога, страшно переживав за все, що відбувалося, за хлопців, але загальними зусиллями, злагодженою нашою роботою, в нас все вийшло. Зайшли, за першу добу захопили 10 кілометрів і облаштували командний пункт батальйона вже безпосередньо на території противника, тобто в Російській Федерації. Як я колись сказав в одному із своїх інтерв'ю, що краще переносити війну на територію противника,
краще, щоб у нього боліла голова. Тому що коли ми, наприклад, воюємо на своїй землі, на Донбасі, чи на Харківщині, чи на Півдні, це одна історія. Ми намагаємось найбільше в деяких випадках уважно ставитись до тих сел і міст, на яких іде протистояння з противником. А тут ми зайшли на територію противника в цій війні, коли противник напав на нас так зухвало, і ви самі знаєте, яку шкоду він завдав нашій державі. Ми чекаємо перемоги у війні, яка триває вже 11-й рік, і щоразу віримо, що жах, який триває, от-от закінчиться. Марта Шикула, 5-й канал. Боротьба всупереч усьому, мало хто міг би передбачити тисячний день Великої війни. Того тяжкого лютого 2022-го світ розділився навпіл. Дехто відспівав Україну завчасно, а хтось не вірив у загрозу до перших ракетних ударів. Казали, нібито Росія або не наважиться, або ж швидко покінчить з Україною. Зрештою, помилилися усі. Україна стала форпостом Європи на Сході. Союзники зрозуміли, це дещо із запізненням, але чого ж очікувати далі? Антон Кучеренко розповість. Російське посольство засяяло синьо-жовтими барвами. Напередодні тисячоденних роковин Великої війни в італійському Римі зібралась чимала акція протесту. Кілька десятків людей вийшли до амбасади з національними стягами України та антиросійськими банерами. Війна не може завершитися у тому стані, в якому вона є зараз. Можливо, її заморозять, але завтра вона розпочнеться знову і буде ще гіршою. Єдиний спосіб погласти їй край – це повне виснаження загарбницьких засобів Російської Федерації та повалення російського режиму. Лише так вона закінчиться. Слова пересічних європейців розділяли топ-політики. Щоправда, лише на перших порах. На зорі Великої війни грома вдарила промова президента США Джо Байдена, виголошена у Варшаві. Ще в березні 2022-го лідер Західного світу звернувся до Путіна безпосередньо, не добираючи слів. Грозив не просто кволими санкціями чи ширшими поставками зброї України, а натякав, що Путін засидівся у Кремлі. Україна ніколи не стане перемогою для Росії. Вільні люди, які відмовилися жити в атмосфері безнадії та мороку, матимуть інше, значно краще та світліше майбутнє, засноване на принципах демократії, надії та добра, гідності та честі, свободи та можливостей. Заради Бога, Путін не має бути при владі. Слова залишилися просто словами, які ще й довелось спростовувати. Принципи демократії та надію головні союзники проміняли на стримування та деескалацію. Путін і нині при владі, а от Байден невдовзі покине Білий Дім. Навіть після тисячі днів Великої війни Україна не сама. За спиною сил оборони коаліції з понад 50 держав світу, так званий формат «Рамштайн». Передові демократії надають Україні різноманітну допомогу – від боєприпасів та бронетехніки до балістичних ракет та винищувальної авіації. Але й ворог не залишився наодинці. Спроби ізоляції Росії, якщо не провалилися, то принаймні не стали тріумфом. Москва має вузьке, але віддане коло друзів. Іран та Північна Корея забезпечують її всім необхідним. Тегеран поставляє дрони, а от Пхеньян наважився передати ракети та навіть живу силу. До спроб дипломатів вдавалося ще на початку Великої війни. Серія зустрічей у прикордонній Білорусі та турецькому Стамбулі не принесла миру. Інсайдери згодом розкриють, саме тоді Україна та Росія наблизились до мирної угоди, як ніколи. Однак до фінальних підписів так і не дійшло. Путін уже згодом публічно кусав лікті, перед африканцями махав папірцями та запевняв, що тримає у руках проєкт мирної угоди. Вот он. Він є.
До розмов про мир повернулися у 2023-му. Щоправда, говорити з Росією Україні не кортіло. Офіс президента запланував широку мирну платформу. На шляху до саміту миру Київ зібрав обмежені зустрічі у Данії, Саудівській Аравії та на Мальті. А на фінальну – у Швейцарії. Запрошення отримали представники всіх держав світу. Сама ідея війни вже зазнала краху. Путін повинен перейти з мови ультиматумів на мову, якої дотримується світова більшість, тобто мову справедливого миру. Глобальний саміт миру об'єднав понад сотню учасників. З них понад 90 були державами. Представництво ніби велелюдне, але все ж локальне. Більшість країн глобального півдня проігнорувала саміт. В останній момент участь скасував і Китай. Але неочікуваною стала сама персональна відмова. Від поїздки до Швейцарії утримався Джо Байден. Сполучені Штати представляла віце-президентка, яка згодом стала кандидаткою у президенти. Нічого про закінчення. Закінчення цієї війни не вирішується без України. На противагу цьому Путін висуває пропозиції. Але ми повинні говорити правду. Він не закликає до переговорів. Він закликає до капітуляції. Москва і чути не хоче про справедливий мир. Жодних мирних платформ не збирає та, схоже, навіть не думає про це. Натомість Росія намагається розширити коло союзників. Головні надії Кремль покладає на БРІКС. Наразі дається голосно, але безрезультатно. Цьогорічний саміт організації з помпою приймала російська Казань. Завітали представники понад 30 країн. Попри застереження Києва, спокусився навіть генсек ООН Антоніо Гутереш. На тисячний день війни перспектива миру залишається лише перспективою. Україна та Росія мають різні погляди на те, як дійти до завершення. Москва хоче всього та одразу. Київ задовольниться лише своїм. Помирити всіх вже тривалий час обіцяє Дональд Трамп. Республіканець вихором пройшов кампанію та переміг на президентських виборах у США. Які Трамп має плани щодо України – невідомо. Щонайменше обіцянки – завершити війну за добу ще до інавгурації він не додержав. Це буде золотий вік для Америки. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни. Кожного дня боротимуся за вас. Не заспокоюся, поки не буде сильна Америка для вас і ваших дітей. Істинний задум Трампа невідомий навіть йому самому. Передвиборчий популізм дав плоди. Вже скоро настане час відповідати за обіцянки. Антон Кучеренко, 5 канал. Тисяча свічок на тисячний день повномасштабної війни запалили біля монумента батьківщини матері. Там українці помолилися за українських захисників та захисниць, а також вшанували пам'ять тих, хто загинув за нашу незалежність. Віталій Залевський продовжить. В моїй сім'ї загинуло 3 людини. Чоловік мій військовий був. Загинув. Племінниця її, хлопець, які малися дружитися, загинули, шукали воду в Маріуполі. Битва за Маріуполь розпочалася одразу на початку Великої війни. Оборона тривала майже 90 днів. Тоді місто перетворилося на суцільне пекло, згадує Вікторія. Російські обстріли практично не зупинялися, евакуюватися було неможливо. Я бажаю швидшої перемоги. Я бажаю, щоб звільнили моє місто і щоб ми повернулися додому. Бо мій чоловік рік безвісти зникший. В цьому році тільки знайшлися його останки, кремірован. І мені треба привезти прах там, де він захищав і де він був. Помолитися за всіма загиблими в українській війні Вікторія прийшла до монумента батьківщини матері. Не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Часто в критичних миттєвостях молитва стає тією потужною силою, тим надпотужним бронежилетом проти напасниць. Молимося, боремося і віримо, що наближаємо покроково, щоденно, наполегливо нашу українську перемогу. Тут, біля підніжжя монумента, військові та цивільні запалили 1000 свічок. Вони символізують 1000 днів Великої війни. Щит батьківщини матері підсвітила кольорами українського прапора. Ми боремося за ті принципи, які відстоювали наші з вами співвітчизники і на Майдані,
які відстоювали наші співвітчизники у боротьбі за Донецьк і Луганськ. Ми з вами запалюємо вогонь нашої сили, віри у перемогу, нашого духу. Нашу славну Україну, розвеселимо. Віталій Залевський та Ігор Костюк, «П'ятий канал». У Сполучених Штатах українська громада зібралася разом, щоб вшанувати цю надважливу дату. На акцію прийшло багато активістів, які висловлювали підтримку Україні. Вони закликали до посилення міжнародної підтримки. Далі розповість Вікторія Лісецька. Українці Лос-Анджелеса сьогодні зібралися у самому центрі міста, аби відзначити дуже скорботну цифру – 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І хоча нас сьогодні тут не так багато, як би хотілося, поговорити нам є про що. Це правда, що американці втомилися від війни. Не я особисто, але я бачу серед своїх друзів. Це через те, що американці зараз взагалі мало на чому зосереджуються. Особливо після виборів минулого тижня. Трамп і його ставлення до України – це те, що має всіх нас зараз дуже хвилювати. Такі песимістичні настрої самих учасників, організатори висловлюють сподівання на те, що український рух у Сполучених Штатах отримає двопалатну підтримку. На це ми сподіваємося, а також Stand with Ukraine закликає об'єднуватися усіх українців у Сполучених Штатах Америки. Ця акція сьогодні відбувається в декількох містах Сполучених Штатів, а саме Бостоні, Нью-Йорку, Клівленді, Вашингтон, Ді-Сі. В нас запланована спільна акція «Ланцюг єднання». Ми попросимо всіх людей взятися за руки та показати цю єдність, показати цю мужність боротьби і показати Україні, що тут українці за кордоном, де б вони не жили, де в якому місці вони не знаходилися, вони серцем і душею з Україною. Сьогодні нас всіх об'єднує одне єдине велике сподівання. Сподівання на те, що це остання кругла дата, яку ми відзначаємо у цій страшній і трагічній війні. Вікторія Лісецька для «П'ятого каналу» з Лос-Анджелеса. План стійкості без підвищення зарплат та державний бюджет із діркою понад 38 мільярдів. Пункти Володимира Зеленського заслухали депутати, а вже через декілька годин ухвалили кошторис на 2025 рік. Обидва документи жорстко розкритикували. Нардепи кажуть, план стійкості неможливо втілити в життя, адже коштів для цього не передбачили. Про що говорив президент та на що підуть гроші платників податків? Марія Дрозд розповість. Щорічне послання президента до парламенту. Цього разу Володимир Зеленський представив план стійкості. Документ призначений насамперед українському народові. Головно говорив про фронт, виробництво зброї та енергетику. Загалом план стійкості складається з 10 пунктів, які стосуються, зокрема, питань наших військових, нарощування оборонної промисловості, бізнесу, енергетики, безпеки в освітніх і державних закладах, підтримки громад, добробуту, культури та поводження з ветеранами. Щодо мобілізації, знижувати призовний вік не планують. Натомість президент доручив Міністерству оборони створити нову систему контрактів, більш мотиваційну, для чоловіків, яким немає 25. А також призначити військового омбудсмена. Президент відзначив і велику ефективність дронів на фронті. Кошти на їх закупівлю виділятимуть напряму бригадам. Бригадам треба більше власних коштів для того, щоб вони самостійно, без бюрократії, забезпечували себе дронами. Ми збільшимо прямі кошти до бригад. В Україні впроваджується формат технологічної ставки. В цьому форматі на регулярній основі будемо збирати найкращих фахівців та найкорисніші технологічні ідеї. Перше засідання нашої ставки відбудеться вже на початку грудня. Щодо енергетики та її захисту від російських атак, президент дав обіцянку. До кінця року для всіх областей підготують паспорти енергетичної стійкості. Деталі не розповів із міркувань безпеки, а от на останній пункт звернув окрему увагу. Його назвав «Політика героїв». Якщо коротко, то Україна має якнайбільше залучати ветеранів у різні сфери життя, зокрема і держструктури, а в кожній громаді треба створити реабілітаційні центри. Цю частину промови на
народні депутати зустрічають оплесками. Чистий популізм. Так, про план стійкості відгукується опозиція. Принаймні, щодо соціальних аспектів документа. Кажуть, промова президента повністю йде в розріз із держбюджетом 2025 року, який запропонував уряд до другого читання. Його важко критикувати, бо там точно за все хороше і проти всього поганого. Єдине, що дивлячись на цей бюджет, я з сумом і подивом побачив, що уряд перейшов в опозицію до президента. Бо нічого, що ми почули в залі, уряд не врахував і не міг врахувати. Пункти були достатньо дивно пропрацьовані. Єдиний пункт, який справді звучав як пропрацьований, це останні політики героїв. Енергетика, громади, безпека звучало як щось, пробачте, створене чатом GPT. Депутати Європейської солідарності та Батьківщини закликали повернути проєкт бюджету Кабміну на доопрацювання. Проте, зрештою, 257 народних обранців натиснули кнопки «За». Переважно це слуги народу та представники забороненої ОПЗЖ. Кошторис країни на наступний рік ухвалили. За 257 рішення прийнято. Закон України про державний бюджет України на 2025 рік прийнято. Розмір видатків рекордний. Їх передбачили на суму майже 4 трильйони гривень. Доходу очікують майже 2,5 трильйони. Більшу частину коштів витратять на оборону. Це близько 60% всього кошторису. Майже 800 мільярдів піде на виробництво і закупівлю зброї. Мінімальну зарплатню заморозили. Підвищення оплати праці вчителів та військових також не передбачається. Натомість залишаються кошти на телемарафон – близько 1,5 мільярда. На державні програми, національний кешбек та так звану тисячу від Зеленського. Скажіть, будь ласка, шановний пан міністр, чому в бюджеті знайшлись кошти на кешбек? Я хочу, щоб ви розповіли трішки про цю програму, звідки беруться ці кошти і на що це взагалі потрібно? І чому при цьому в державному бюджеті не знайшлося коштів на підвищення виплат на дитину? Якщо ви уважно слухали виступ президента України, він зазначив, що розвиток вітчизняного виробника і підтримка внутрішнього попиту – це є пріоритетами програми президента України. Уряд разом з президентом, я так розумію, хочуть забрати всі гроші, які є зайві фонду безробіття або соцстраху, назвіть як хочете, на дві популістичні ідіотські абсолютно ідеї – це кешбек і відповідно ця тисяча від Зеленського. При тому, що грошей там не вистачить ні на перше, ні на друге. Я думаю, що в процесі ми будемо дивитися знову ж таки за використанням. Міністерство фінансів буде шукати додаткові резерви для реалізації цих програм. Проте мінімальні зміни до бюджету після першого читання все ж внесли. Ще уряд переспрямував видатки, які мали бути зараховані в державний дорожній фонд, до загального фонду державного бюджету. І ці 43 мільярди можна буде витратити на оборону. Крім того, ви знаєте, що вперше до державного бюджету будуть зараховані міжнародні кошти, які можна буде витратити на потреби оборони. Це 90 мільярдів гривень від Великобританії. Але дірка в бюджеті залишається чимала. Це понад 38 мільярдів гривень, і цифра тільки зростатиме. Бо ж у кошторис заклали прибуток від підвищення податків. Такий закон депутати ухвалили. Проте документ і досі не підписав президент. Тож і податок українці поки що платять по-старому. Марія Дрозд, Орест Пона, П'ятий канал. Добрі безпілотники завітали на Росію. Телеграм-канали окупантів скиглять про масовану атаку БПЛА. Повідомляють про вибухи у Воронезькій та Білгородській областях. У Воронезькій області пошкодили завод з вироблення маргарину. На підприємстві пожежа. Місцевий гауляйтер Гусєв каже, що завод, мовляв, виготовляє тільки цивільну продукцію. На Білгородщині бавовна розквітла на йогуртному заводі. Пошкоджена лінія електропередач та декілька приміщень підприємства. Про атаку безпілотниками повідомляють із Брянської області. Пишуть, що там нібито працює ППО.
Вони втратили здоров'я, пережили катування, але не зламалися. Олександр Музика та Дмитро Селютін – захисники Маріуполя, які 2,5 роки перебували в російському полоні. Нині проходять реабілітацію. Кажуть, у час російської неволі став найстрашнішим у їхньому житті. Як зараз почуваються морпіхи? Дивіться далі. Луцький центр реабілітації учасників бойових дій на кілька тижнів став домівкою для Дмитра та Олександра. Хлопці тут відновлюють сили і психічне здоров'я. 29 місяців російських тортур далися в знаки. 25-річний Олександр тепер в окулярах. Зараз я без окулярів просто-напросто навіть надпис за 1,5 метра не можу побачити. Ну, зір впав добре, то хочу сказати. Ну, це нічого страшного, якби головне, що руки-ноги цілі, деякі просто-напросто без рук, без ног і без очей. Він із тимчасово окупованих Олешок. Разом з іншими захисниками Маріуполя боронив місто від росіян. У квітні 2022-го під час спроби прорватися до Запоріжжя морські піхотинці потрапили у полон. Їх доправили в Оленівку, а згодом до Галичко-Костромської області Ерефії. Олександр каже, таких бранців, як він, сотні. Робили все так, щоб воно було тихо, щоб ми менше інформації знали один про одного. Хто, де, з ким сидить, це просто-напросто для нас був повний капець. Я 19 місяців прожив в камері з одною людиною. Це просто-напросто можна було головою двинути. Голод – це постійне відчуття, яке супроводжувало хлопців у полоні. За 2,5 роки Олександр втратив 12 кілограмів. У російських катівнях морпіхів постійно били. Я попав в самий худший ад, який я бачив на світі. Дуже часто там лупцювали по голові, і було таке, що коли втрачав свідомість, електрошокером приводили до тями. Потім знову лупцювали до такої степені, що ми знову втратили свідомість, і знову якби електрошокером приводили якби до тями. 27-річний Дмитро Селютін, як Олександр Музика, повернувся до України під час обміну військовополоненими 13 вересня. Він лучанин, військовий медик на службі з 2017 року, каже, надавати допомогу побратимам мусив і в полоні. Через катування голодом дехто схуд до невпізнаваності. У мене такий організм, що вагу я втрачаю дуже повільно. Мені пощастило. От. А там хтось зі мною був, то на очах сохли до 50 кілограмів і навіть були випадки менше. Було на початку така практика, що дають 2 порції в камеру, наприклад, 2 людей сидять. Одна велика, друга менша. Це працювало, на жаль, хлопці сварилися через їжу, починали сходити з розуму. Говорити бранців змушували мовою агресора, давали читати російську літературу та намагалися переконати, що Україна вже не існує. Вони намагалися на нас повісити всі вбивства, все мародерство, всі руйнування, які були завдані Маріуполю. Намагалися мені приписати те, що ми з медикинь, добровольців Тайрою, вивозили людей на органи з міста Маріуполь до Європи. На інших, на саме бойові підрозділи, то вбивство цивільних. Лікарі кажуть, хлопці ще певний час проходитимуть фізичну та психологічну реабілітацію у Луцьку. Медики роблять усе можливе, щоб подолати наслідки тримання в неволі. Іде поєднання, там іде кінезіо терапія, механотерапія, гідротерапія. У нас працюють психологи з ними, кожен має індивідуальну програму, працює психіатр. Якщо потреба є, є логопед. Хлопці потроху оговтуються, звикають до нормального життя, але поки що перебувають у статусі військовослужбовців. Олександр після реабілітації мріє побути з рідними. Десь після Нового року я зможу звільнитися і перебувати якби зі своєю сім'єю вдома. Дмитро ж планує переведення в іншу структуру. Я буду переводитись в службу, яка працює з військовополоненими після повернення, реінтеграційна служба. От, я хочу працювати в цьому напрямку, тобто хтось має це робити. Разом з Олександром та Дмитром проходять реабілітацію ще 2 визволених із полону захисники. Поки, кажуть, ділитися страшними спогадами не готові. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал. 1000 днів Великої війни, Кіровоградщина. Документальний фільм з такою назвою про боротьбу українського народу з російськими окупантами презентували у Кропивницькому. Побачити стрічку прийшли військові, рідні полеглих захисників та волонтери. Які події описує фільм та як про нього відгукнулися глядачі, Володимир Іванченко розповість.
На екрані 24 лютого 2022 року. Кропивницький розбудила повномасштабна війна. Ще не звиклі до виття сирен, волонтери стрімголов збирають гуманітарні вантажі українським захисникам на передову. Пані Інеса допомагає, не помічаючи, як хтось із містян знімає її на відео. Ці кадри потрапили у фільм. На прем'єрі картини волонтерка в залі. Каже, це більше, ніж просто кіно. Для неї це згадка, як місто згуртувалося, а країна прийняла бій за свободу. Все щось робили, сітки плелися, сало вже хтось приніс, його вже засалювали, вже хтось віз хлопцям на блокпости, вже кипіла робота, вже хтось займався, шукав, де ці взяти ті блоки поставити, той вже привіз в мішках пісок. Ну, тобто, цей перший день, він самий страшний був і самий щемливий. Військовослужбовець 121-ї бригади ТРО Ярослав Стас теж приїхав. Їхав із військової частини на прем'єру. У фільмі знайомі обличчя його побратимів. У мирні часи чоловік співав на сцені, але жоден виступ, каже, не викликав такого адреналіну, як перший бойовий вихід на фронті. Це було 22 березня 2022 року. Поїхали зустрічати колону танків навіть без бронеплит. Бронежилети були на нас, а бронеплити у нас не було. Ще тоді нічого не було, ні комунікації не було. Поки українські воїни палили ворожу техніку, Кіровоградщина приймала переселенців. Область прихистила понад 80 тисяч людей. До кінострічки потрапили епізоди евакуаційних рейсів, зворушливі зустрічі співвітчизників на вокзалах і їхня радість від порятунку. Серед врятованих чимало дітей, які через вороже вторгнення стали сиротами. Затуляли просто вікна подушками для того, щоб дітей не постріляли, не посипалось на них скло. І дітки від 3 років малесенькі, які злякані, а ми мали стати їм мамами. Діток привезли пізно вночі, голодні, посадили за стіл, почали діти їсти. Він горбушкою хліба вимакує і їсть, споживає чиста тарілочка після нього. Йому говорять, тобі добавки додати? Ні, дякую, я вже поїв. Ви знаєте, це наскільки було... Герої кінострічки – звичайні кропивничани, які щодня наближають перемогу. Надзвичайники, медики, комунальники та шофери. 10 автобусів і вивозили ми 7 раз. Їхали і вдень, і вночі. Дуже довго тримали на блокпостах, ночували в автобусі. Окупанти з презирством до нас дивилися і обшукували. Заповнені людьми автобуси затримували, перевіряли водіїв, роздягаючи їх догола, перевіряючи, чи вони не належать до спецпризначенців. Фільм «Тисяча днів Великої війни Кіровоградщина» створили за ініціативи обласної влади. В основу лягли відео волонтерів, прес-служб та репортажі телевізійників. Зйомки велися як на території області, так і в гарячих точках, де тримають оборону кропивницькі захисники. Автори фільму наголошують, все у стрічці з першої до останньої секунди – правда, без художнього вимислу. Можливо, вперше ми побачили, яка наша маленька область сильна. І мені хотілося, щоб Кіровоградщина зрозуміла, що вона зараз вся як єдиний оркестр. Красивий, потужний, який дивиться в майбутнє. Прем'єрний показ відвідали 1500 глядачів. Побаченим приголомшені. Кажуть, події цих тисячі днів повномасштабної війни крають серце. Це влучно торкає кожного, об'єднує нас всіх. І певною мірою створює якусь мистецьку такий образ єдності і певною мірою підсилює наші надії. Гордість бере за наш народ, за нашу державу, за наших людей, за наших чоловіків, синів, які мужньо борються з цим ворогом. Фільм оприлюднять у вільному доступі, тому переглянути його зможуть усі охочі. Найближчим часом показати його також планують у навчальних закладах. А наступна екранізація, сподіваються автори, буде вже про українську перемогу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Друзі, завершую великий випуск новин. Як завжди, наприкінці всім тихої, спокійної ночі. Віримо в перемогу. Дивимось «П'ятий канал».